Мої вітання, друзі! В ефірі програма «Твій вечір». Сьогодні 8 березня, і у цій студії, а також у студії інформаційній, будуть працювати чоловіки. Я тут на диванах, а Кирило Цветков, наш міжнародний експерт, там, де зазвичай читають новини. Кирило, вітаю тебе, як справи? Привіт, Діма, все отлично, все отлично. Як почуваєшся на тому місці? Ну, достатньо непривично, якщо чесно. Непривично, ще не освоївся. Я хочу, Кирило, тобі побажати, щоб ти поскоріше відчув себе більш комфортніше. І поки ти будеш звикати до цього місця, я розповім тобі невеличку історію. Знаєш, сьогодні зранку, ми ж працюємо, нагадую, ввечері, а зранку була програма «Твій ранок». Вона так і називається «Твій ранок», щоб ніхто не переплутав, коли саме виходить цей проєкт. Так от, хлопці, які також сьогодні забрали ці місця у наших колежанок, спілкувалися з різними гостями, демонстрували цікаві, на їх погляд, рубрики і навіть зателефонували мені по відеозв'язку. І одразу я почув звинувачення у наш з тобою, на нашу з тобою адресу, тому що ми ще вдома, а вони працюють. Я, Кирило, одразу ж почав дискутувати з нашими з тобою товаришами і відповів їм, що не спимо ми зовсім, а вже працюємо, готуємо вечірню програму, зайшов у кафе взяти собі трошечки поїсти і у цей самий момент спілкувався з хлопцями. Давай подивимось. Дімо, вітаю тебе. Будь ласка, розповідай, що ти готуєш сьогодні глядачам твого вечора, що буде. Ну і розповідай, у котрий сьогодні прокинувся. Як тобі відпочивається? Привіт, поки Стас. Привіт, працюємо. Олександре. О. Ви кажете, що ми тут всі спимо, втім, ні, готуємося до вечірнього прайму. Справа в тому, що я навіть вже не вдома. Я приїхав до кафе, взяв собі смачну піцу і збирався поїсти, а тут ви зателефонували. Ну, звини мене, сьогодні хочу сказати, що в вечірньому праймі буде в нас також така ж феєрія, як і у вас. Цікаві рубрики. Новини. Багато гостей, які зазвичай приходять до нас і говорять на спеціалізовані профільні теми. Втім, сьогодні будемо говорити лише про 8 березня, про жінок. Слушай, як вони це роблять? Поняття немає. Саша, скажи, будь ласка, в тебе є взагалі якийсь план, є якийсь сценарій, можливо, якась верстка, чи як там це в них називається? Що взагалі по плану? Якщо ти про бумажку, де вони все розписують, то я к ним зайшов от на днях і позаимствував. Що там? По плану у нас какая-то студія радіо. Угу. Что это такое, ты знаешь? Ні. Ты кофе будешь вообще? Так, звичайно. Латте. Латте тебе, да, хорошо. Я тогда себе американо возьму. Сейчас закажу, и мы продолжим. Слушай, Стас, скажи, пожалуйста, у нас там скоро конец программы, а то у нас что-то все идет тухло как-то и не очень. Все идет дуже... Так, як ти сказав, але мені навіть подобається. А коли кінець програми, я, в принципі, поняття не маю, тому що цей прекрасний план – верстка в тебе. Тож я в тебе хочу це запитати. Три часа. Які три часа? Ви що? У нас є гость какой-то. Какой-то гость? Давай, зараз ми його позовемо, а там далі вже, ну, по ходу дійсів будемо рішати, що, куди і як. Согласен? Давай, кличемо гостя. Так. Гость. Так, что ты там говорил, тебе кофе, да? Так, латте. Я не знаю, где что тут что, так что
На твой страх і риск. Добре, так? Добре. Так, Юр, я знаю, ти дуже сильно трудишся, тобі теж кофійок. У них тут по верстці якась рубрика. Що це, я не знаю. Добре, ну що ж, поки ми насолоджуємось кавою, дійсно пропоную подивитися якусь рубрику. Дивимось. Ми йдемо. Ну, п'ять разів. Ні, ні. П'ять разів. Я можу тільки на стільці. Ні, от, ні, ні, давай, давай, один, давай. Один-два. Давай. Вот, давай. Ні, вот, давай. Взагалі мені не важко. Тут тренер, тим більше. Давай, повторяй. Ей, давайте. Оп. О! Захрустел весь. Оп. Ты тоже не филон, становись, тебя тоже там. Ладно, хорошо. Оп. А теперь тяжелее. Упали и отжимаемся. Саш, дали ты сам, дякую. Да ладно, нормально. Раз, два, раз. Нет, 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 раз, два, раз. Извиняюсь, спина. Ну а дальше у нас какая-то рубрика. Стас, слушай, я тут смотрю, у них написано повтор чего-то. Может, и мы будем включать повторы, а то время как бы надо растянуть. Повтор чогось від творців, якась рубрика. Дивимось, якийсь повтор. Ми рухаємося далі, і далі в нас те, на що ви дуже довго чекали. Якась рубрика. Хеллоу! Я той, на кого ви чекаєте щодня. Роман Ураган. І розповім вам про погоду. З цими перепадами температур простужений страшне. Приїду додому, вип'ю антибіотиків. Я сам гоню. А що ти робиш? Мені трішки залишилось. Давайте підрахуємо, чим же грітися дешевше. Наступного тижня синоптики. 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 Що там за крики? Один з керівників політсили сказав, цитую. Як вам пишу, чого же боль? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю, в вашей воле меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. А це точно той текст? А я и не знал, что любовь может быть жестокой. Ех, не встиг я. И взагалі, ніколи не міг зрозуміти жінок. Молодой человек, придите документы. Та я тут працюю. Документи. Ніколи не міг зрозуміти жінок, последня моя. Сенсу. Немає сенсу. Немає сенсу. Якщо кури не можуть себе виправдати, то що тоді говорити про людей? Сакеларопулу. Сакеларопулу. Ну і фамілія. Поговоримо про колишніх. Так про колишніх або хорошо, або ніяк. А ні, то я перепутав. Кирил, прикрий, пожалуйста. Я вважаю, що треба почати спочатку. Завтра в Дніпрі дощитиме. Температура буде аж до плюс 6. А сьогодні на вулиці було ясно і майже по весняному тепло. Кажуть, що завтра піде сніг. Але хто його знає? Я так скажу, народ. Головне, щоб не капало. Потеплішало і у Верховній Раді. Верховна Рада проголосувала за... Та й... Невозможно работать, невозможно в таких условиях работать. О, отнеси это на первый этаж. Проблемы нашей страны обертаются навколо кнопок та пальців. Щось я не зрозумів, а це точно свіжа новина? З питань здійснення самоврядних повноважень. Самоврядних повноважень. Ну що, йдемо на вибори? Проходьте, проходьте. Проходьте, проходьте. Ви мені зовсім не мішаєте. Ходите тут, як поїзда через п'ятихатку. Ходіть, ходіть. А ми, український народ, господар цієї країни, не змогли Дальше ж суфльор. Та що, так і говорить? Та ну ні. Я так не можу. Ну, добре, я по літерах. С, Ч, К, А. Слово складайте самі. Моя традиційна рубрика. 5 хвилин є? Угу. Шлиманяка зіграєш. До завтра состикуємося. Роман Ураган? Угу. Вам кур'єрська доставка. Всім пока! Рома, ти можеш помовчати? Ти нам звук мішаєш настраювати. Хорошо. Рома, пойди почисть сніг після входу. Хорошо.
Який варіант обрали би ви? Заважаєш працювати. Ефірний час вичерпнено. Заважаєш працювати, Рома. Я не знаю, а я побіг за лотерейним квитком. Рома, зроби крок вліво. Ще. Ще. Супер. Так мене ж не видно. В тому та й суть. Я прошу прощення, що зараз відбувається? Я вийду. Я закінчую. Ти кар'єру свою зараз закінчиш. Кар'єру на цьому. На цьому в мене все. Повернемось до вас в понеділок. Вийшов! У мене все. Бувайте! На цьому в мене все. Я погнав. Всім пока! Чекаємо на потепління. Все пройшло хорошо, ніхто не мішав представляти інтереси громадян. На цьому в мене все до зв'язку. Ромчику, я тобі чай зробила. Дякую. Інусик, я запишусь до тебе на курси ораторського майстерства. Уявляю, яке воно важке королівське життя. Я дуже хочу їсти. На, держи, это тебе. Ага, дякую. Представьте меня на берегу океана, у кромки прибоя, в шезлонге с бокалом хорошего вина и в прекрасном настроении. Лучший подарок это... Я. Уборщик убирает, летчик летает, почтальон... Говорит. Как часто ты дышишь? Постоянно. Покажи, как правильно есть шаурму. А теперь у меня одна просьба. Вот его протести, пожалуйста, тоже, Стаса. Стас, иди сюда. Стас, лучшая рифма на твое имя. Спасибо. Стас Протещен. Стас, ты лучший. Ты просто космос. Ты классный человек. Скажи мне чего-то, что я не знаю. У меня еще запитання. Скажите, как выгнати гостей, які дуже вже засиділись? Вигнати? Так. Щось з ними зробити, щоб вони пішли вже. Как-то нативно сообщить, що його машину евакуюють в дану секунду. Добре, ми, в принципі, вже викликаємо поліцію, і вашу автівку, можливо, теж чекає евакуатор. Все, я смотрю, по верстке у нас студия радио была, какие-то рубрики были, повторы каких-то рубрик тоже были. Стас, слушай, мы с тобой справились, мы выдержали это. Нарешті, я вітаю тебе з цим, також я вітаю наших жінок з 8 березня. Нам час прощатись. Я хочу анонсувати, що сьогодні ви побачите дуже багато цікавого. Ви побачите новини дуже незвичні. Там будуть... Побачите, що там буде. Також в твоєму вечорі вас чекає дуже багато сюрпризів, тож в жодному разі не перемикайтесь і дивіться Дніпро ТВ. Кирило, ну що ж, подивилися ми це відео, як сьогодні не дуже звично почувалися наші з тобою товариші, хлопці, які працюють на телеканалі Дніпро ТВ. Що можеш сказати з цього приводу? Могу сказать, что я их прекрасно понимаю, сам ощущаю себя еще не очень уверенно, не очень привычно на этом месте, поэтому их понимаю. А я хочу тебе сказать, что вот тут на диванах дуже-дуже-дуже классно. М'яко, комфортно, весело. Кирило, знаю, что сегодня в тебе дуже важна місія, таке дуже відповідальне завдання. Ти підготував випуск новин. Тому я більше тебе не відволікаю. Новини, шановні друзі, розпочнуться вже за мить, а я буду спілкуватися з гостями тут на цих чудових диванах.
8 березня на календарі, 19 на годиннику, і ви дивитеся Дніпро Ньюс. Сьогодні про політику, економіку та життя міста. Все як завжди, але тільки у святковій обгорці. Міжнародний жіночий день, говоримо лише про них, наших муз. І сьогодні в випуску. Дуже популярні подарки – це найможливі сертифікати. Для більш відважних дівчинок беруть екстремальні услуги. Вона керує всім патріотичним та молодіжним, бо сама така. Я люблю свою роботу, напевно, за те, що майже кожен день він різний. Не буду виходити на лід, трошки боюся, буду робити це зі сходів. Познайомимося? Є, Жеромчик, я тебе поздравляю. Святкова нагода – не єдина особливість нашого ефіру. Вперше маємо співведучого, та ще якого – міський голова Дніпра Борис Філатов. Борис Альбертович, вітаю вас. Вітаю, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що особисто для вас 8 березня та як ви його відмічаєте в родинному колі? Давайте для початку нашого розмови я буду говорити як лідер територіальної громади, як мер мільйонного міста, а потім просто як мужчина, як муж, как отец прекрасной дочери, как просто человек, который очень любит этот праздник. Если говорить как политик региональный, как лидер территориальной громады, мне, конечно, очень не нравится в последнее время дискуссии, особенно в рамках так называемой декоммунизации, когда начинают по поводу 8 марта выстраивать определенного рода политические спекуляции и рассказывают, что это и не тот праздник, и праздник феминисток, и про Розу Люксембург вспоминают. В действительности, если не копаться в истории, то 8 марта в настоящий момент уже превратился в общенародный праздник. И все забыли, может быть, тот давний советский символизм, который когда-то еще в незапамятные времена в него вкладывали. Поэтому сейчас это просто праздник наших прекрасных женщин. И для меня этот праздник имеет очень серьезное значение в жизни, потому что это идет оттуда, из моего прошлого. Я вспоминаю этот запах мимоз, вспоминаю, как мы с пацанами дарили девчонкам в школе цветы, как я еще совсем маленьким мальчиком вырезал своей матери подарок и лобзиком, и выжигал. То есть это как бы такие вещи, которые у тебя находятся в сердце. От этого уже невозможно оторваться. Поэтому однозначно сейчас не хотелось бы, чтобы на этом празднике плясали разного рода политические спекулянты. Я считаю, этот праздник, как и любой другой праздник, нельзя отнять у людей принудительно, точно так же, как нельзя принудительно навязать какой-то другой праздник, который люди не хотят отмечать. Поэтому тут, в этой ситуации, я и как региональный лидер, и как мэр миллионного города, как просто мужчина, однозначно имею одно и то же мнение по поводу этого события, и хотелось бы, опять же, пользуясь случаем, сегодня всех наших прекрасных женщин поздравить с этим прекрасным праздником. Скажіть, ви зі своїм графіком встигаєте підготувати якийсь особливий, можливо, я б сказав, особистий подарунок? Ну, якщо чесно, то я дуже люблю цей праздник, але в моїй сім'ї його якось особо не відмічали. Чому? Наверное, всі жителі моего родного любимого города знают о том, что у меня 7 марта день рождения, вот он был буквально вчера, то есть сегодня мы встречаемся 8, а мой день рождения был вчера. И с тех незапамятных времен, когда я приглашал еще своих школьных друзей к себе домой, мы отмечали мой день рождения для моей матери, уже, к сожалению, ныне покойной, никогда 8 марта не был особым праздником, то есть она всегда говорила, что Боря, я после твоего дня рождения на 8 марта, вместо того, чтобы принимать от тебя с отцом поздравления, мою посуду после твоих друзей, после твоего дня рождения. Ну и так повелось. И сестра как бы помогала мыть посуду и убирать. Ну а теперь эта почетная миссия возложена на мою супругу, поэтому, скажем так, на 8 марта, естественно, я говорю моим любимым женщинам всегда теплые слова, какие-то делаю подарки, но мой день рождения всегда смазывает праздник 8 марта. Ну, особенно после того, как я пошел в политику, во власть, я всегда смеюсь о том, что день рождения любого большого начальника – это день ненужных поздравлений от ненужных людей и ненужных подарков. Поэтому, естественно, сейчас я пытаюсь как бы на свой день рождения поменьше, скажем так,
контактировать с неприятными мне людьми, которые пытаются, пользуясь случаем, прокрасться в кабинет. Но, тем не менее, однозначно еще больше стала нагрузка. Все хотят прийти к мэру и сказать ему что-то на день рождения. Поэтому 8 марта всегда идет криво-косо и наперекосяк. К сожалению, это традиции моей семьи. Що ж, я бажаю вам, щоб 8 березня для вас пройшов дуже радісно і гладко. А взагалі пошук подарунка – складний процес. Скажіть, як він проходить у вас, Борис Альбертович? Ой, очень сложная тема у нас сегодня для разговора, конечно, в этой студии. Я такие рассказываю небольшие секреты в своей семье. Проблема в том, что я отношусь к той категории мужчин, которые, к сожалению, не умеют дарить подарки. Ну вот есть такие мужчины, которые умеют дарить подарки. Причем это не обязательно для этого нужно обладать там какими-то серьезными финансами. Но вот есть мужики, которые это чувствуют, которые в этом разбираются. То есть этому нельзя научиться. Я, к сожалению, никогда не умел дарить подарки женщинам. То есть для меня это всегда было очень тяжело и мучительный выбор. Тем более, скажу так, что, опять же, есть обратная сторона. Я, когда пришел в политику, во власть, то пришел из бизнеса и, в принципе, был достаточно обеспеченным человеком. И знаете, к тому времени, когда есть определенного рода уровень благосостояния, ты уже, если честно, даже не знаешь, что подарить. То есть, ну, традиционные подарки какие-то, там, цветы, телефон новый, мобильный, еще там какие-то украшения, все. То есть, у меня уже, как бы, мы потом вышли в семье на такой уровень, что уже вроде бы как даже и подарок придумать, если о чем-то говорить материальном, очень тяжело. Поэтому, естественно, в первую очередь обхожусь цветами. Ну и, скажем так, супруга, понимая о том, что я не умею дарить подарки, для меня всегда это мучительно, то есть она с дочерью начинает проговаривать какие-то, скажем так, мелочи предварительно за пару месяцев. И начинает говорить, ну вот ты знаешь, сейчас я хотела бы себе что-то такое. Ну, хотя она, в принципе, и в состоянии и самостоятельно себе купить, она у меня занимается бизнесом, но, тем не менее, всегда подарок получить приятно. И потом, когда она получает подарок на 8 марта, то она как бы делает такое удивленное лицо, говорит, неужели, как ты об этом догадался? Вот так. Если это раскрыть уже окончательно секреты, сегодня на 8 марта я ей подарил новый фотоаппарат, то есть она увлекается фотографией, и мне кажется, у нее получается достаточно профессионально, на чек творческий, поэтому дальше пусть развивает себе эту сферу деятельности, то есть уже на более высоком уровне с профессиональной фототехникой. А скажите, были такие подарунки, после которых вы чули, что, будь ласка, больше так не роби? Нет, такого у меня не было. Даже если бы было, бы все равно не рассказал, хотя сегодня рассказываю секрет. Такого точно не было. Дійсно, зробити 8 березня незабутнім та знайти ідеальний подарунок – мета номер один напередодні свято, напевне, в кожного чоловіка. Бути оригінальним попри те, що 8 березня кожен рік. Як підійти до підготовки сюрпризу, де шукати подарунки, а що дарувати не варто? Рецепт ідеального свята шукав Микита Доброславський. Напередодні кожного 8 березня в чоловіків дилема, що подарувати жінкам і як зробити свято незабутнім. Ми вирішили не ламати голову і звернутися по допомогу до професіоналів. Що ви можете порекомендувати або порадити в такому випадку чоловіку, який не знає, що дарувати? Спасибо современным технологіям, да і в цілому. Зараз, мені кажется, дуже популярні подарки – це самі можливі сертифікати. Вот типа вот, любимая, я тебе даю там сертификат на такую-то сумму там в магазин, не знаю, там парфюмерии, или в Apple какой-нибудь там можно купить себе приложение, в общем, очень много сертификатов разных форматов, почти каждый магазин, бутик, кофейня имеет свои сертификаты. Окрім сертифікатів, Олена каже, що попитом користуються різноманітні курси. Також дівчата полюбляють прикраси та все, що блистить. Якщо знаєш бажаний смак, можна подарувати парфуми. Але варто розуміти, що є речі, які не бажано дарувати. Ну, давайте будемо такими прямолінійними. Все-таки подарок, він має бути подарком. І тут важна оригінальність. Ну, тобто, я вважаю, що будь-який подарок має бути
таким достаточно практичным. И даже если вы хотите сделать комплимент, комплимент нужен, должен идти вот с заботой о том, вот, что ее окружает. Просто не стоит дарить то, что будет стоять на полке, как мне кажется. На думку наступного нашого експерта, для тих, хто прагне чогось дуже особливого і бажає полоскотати нерви, можна подарувати щось дуже незвичне. Вибір пав на екстремальний вид подарунку. Блага цього добра багато. Для более отважных девочек берут экстремальные услуги. Это может быть прыжок с моста Кайдарского, либо прыжок с парашютом в тандеме, полет на параплане. Чуть подороже, кто уже чуть повзрослее, дарят женщинам полет на воздушном шаре. Об этом мечтает каждая женщина, поэтому, конечно, никто не будет против такого подарка. Поэтому, у кого есть возможность, то полет на воздушном шаре – это одно из лучших предложений. Зазначу, что для стрибка с Кайдакского мосту мотузка додається. А зі слів Игоря, за технікою безпеки і справності техніки пильнують прискіпливо. Але для того, щоб жінкам усе сподобалось, мало зробити просто подарунок. Так, для того, щоб девушке все понравилось, в идеале, это нужно уметь ее слушать, уметь предугадывать ее желания и учитывать ее пожелания. Поэтому если она любит активно отдыхать, то, конечно, варианты с развлечением и досугом подойдут. С утра в идеале подарить свежий букет цветов. От этого не откажется большинство девушек, они это любят. І хоч це і банально, але це завжди їм подобається. Окрім зазначених подарунків та квітів, приємною несподіванкою для жінок буде, коли приготуєш їм сніданок. Що краще подати, а чого не можна, розкаже наш наступний експерт. Я думаю, можна придумати багато подарунків, але щоб був найбільш запам'ятаючийся і приємно зробити саме утра, можна придумати який-небудь завтрак дівчині. Таким образом її поздравити. Я думаю, буде краще самому, буде приємний. Да, сам приготовить этот завтрак. Можно будет приготовить сырники. Это как универсальный завтрак идет у девушек. Или же ни в коем случае не нужно готовить ни бургер, ни какой-то борщ. Это будет чересчур. Короче, пательні кастрюлі не дарувати, спідню білизну теж не вгадайте. Зупиніться краще на сертифікатах. А якщо і той не сподобається, хай стрибає з мосту. Ну а якщо у вас з оригінальністю геть біда, то подаруйте квіти та шоколад. З 8 березня, жінки. Микита Доброславський, Ігор Ягольник, Костянтин Кесар, Іван Пономарьов, Данило Петеримов, Дніпро-Ньюс. Борис Альбертович, скажіть, будь ласка, чи є в міськраді якісь традиції святкування? Ось, наприклад, ми на нашому телеканалі ведемо ефири замість дівчат. Чи є якісь в міськраді такі традиції? Ну, для понимания, Миськрада вообще она большая, то есть, если говорить о здании самого, собственно, горисполкома, это же не полностью Миськрада, то есть, у нас огромное количество департаментов, коммунальных предприятий, которые ведут разные сферы деятельности городского хозяйства, и, естественно, в каждом отдельном подразделении есть свои традиции, обязательно женщины, естественно, поздравляют в электротранспорте. Поздравляют по-своему, на горводоканале по-своему. Если говорить уже непосредственно о самом здании горисполкома, то, естественно, конечно, мы поздравляем женщин. И в Белом зале я всегда собираю на 8 марта разных, скажем так, представителей разных профессий, разных социальных групп. Хотя я не люблю на 8 марта использовать такую риторику. То есть мы приглашаем уважаемых женщин наших, которые служат в вооруженных силах, которые в полиции, которые, опять же, в коммунальном хозяйстве, которые в сфере культуры, естественно, докторов. Понятно, что я не могу всех собрать, особенно если учитывать, что мне подчиняются десятки тысяч людей. Но, тем не менее, мы берем уважаемую представительницу какой-либо профессии, либо сферы деятельности, и в их лице поздравляем, скажем так, всех женщин, имеющих отношение к этой специфике. Ну і продовжуючи цю тему, ми помітили, що жінок в міськраді меншість. І скажіть, чому так? Як ви вважаєте, чиновництво чи депутатство – це лише чоловіча така професія, чи, можливо, і жінкам вона підходить? Я думаю, что это наследие тяжелого прошлого, скажем так. Давайте же понимать, что у нас общество, оно росло на каких-то патерналистских принципах и больше склонялось к модели патриархальной. Но, тем не менее, я думаю, особенно за последние десятилетия очень сильно поменялась кардинально структура. И, ну, если мы говорим о каких-то, опять же, вот
профессиях, которые непосредственно мужские, ну тут же, я не знаю, там горводоканал или... Хотя электротранспорт, такого нельзя сказать. Огромное количество у нас и водителей, и вагоновожатых. Это женщины. Ну а в принципе, конечно, я не считал там в процентном отношении, но в городском хозяйстве, особенно в сфере административного персонала, в бухгалтерии, в той же самой соцзащите работает огромное количество женщин и гораздо больше, чем мужчин. Если мы говорим про депутатство, то, скажем так, я не очень сильно понимаю навязанную искусственно гендерную квоту, но тем не менее скажу так, что в принципе это неплохое дело, и, ну, но это очевидные вещи. Женщины не более аккуратны, женщины не более профессиональны, женщины не более ответственно относятся к работе, женщины более творческие люди. С женщинами работать проще, чем работать с мужиками. Поэтому это прекрасно о том, что все больше и больше женщин сейчас появляется во власти. И будем надеяться, что в конечном счете от патриархата мы вернемся к матриархату. И поверьте, порядка будет всегда больше в тех сферах деятельности, где руководят женщины. Тобто мова не про упередження або стереотипи. Жінки в міськраді дійсно є. І, до речі, наш наступний матеріал саме про них. Вони очолюють департаменти, міські комісії та голосують за постанови. У Дніпровській міськраді більшість – це чоловіки. За ними кількісна перевага у сесійній залі та і серед директорів департаментів жінок меншість. З ними напередодні свята встиг поспілкуватися наш Леонід Кібець. Він дізнався, як вони прорвалися в цей чоловічий світ політики та як в ньому себе почувають. В Дніпровській міськраді більшість чоловіки. Вони мають кількісну перевагу в сесійній залі, та й серед очільників управлінь та департаментів жінок теж небагато. Але вони є, і кожна з тих, хто працює у цій будівлі, повірте, вартує десятьох. Зараз ми вас познайомимо з тими, хто вразить. Вона керує всім патріотичним та молодіжним, бо сама така. Дар'я Біла – начальниця управління молоді позашкільної освіти та національно-патріотичного виховання. Зараз ми йдемо до неї в кабінет, аби дізнатися, з чого складаються її робочі будні. Добрий день. Добрий. Мене звати Леонід. Хотіли би з вами поспілкуватися. Дуже приємно. Добрий день. Добрий день. Мене звати Леонід. Мене звати Леонід. Я... Можна було б ручки потиснути. Так. Тут робоче місце моє, стіл. Є, от, наприклад, книги. Є наші нещодавні стікерпаки. Ну і, звісно, наш дорогий Тарас Григорович, з яким фотографується. Я люблю свою роботу, напевно, за те, що майже кожен день він різний. Я горда, що наша молодь зараз стає більш свідомою. І в них є розуміння, заради чого вони це роблять. І що нарешті в нас там молодіжка переходить із статусу, знаєте, такого івент-агентства до якраз організації, яка несе стратегічне бачення, яка його впроваджує і яка реально здатна впливати на зміни в нашому місті. Без неї не обходяться жодні міжнародні перемовини. Вона однією з перших вітала іноземців в нашому місті, коли той став відкритим у 1988 році. Наталія Чернишова, перекладачка. Ходімо знайомитись. Я професійно володію англійською мовою і німецькою. То недостатньо володіти тільки мовою. Дуже важливо цікавитися політикою, історією, культурою. Все це і є працівник у міжнародній сфері. У мене дуже цікава робота. Я займаюся і культурою, і туризмом, і економікою, і бізнесом. Я розмовляю з інвесторами, з іноземцями, з дипломатами. Чи це не цікаво? Це цікаво, дуже цікаво. Я маю відповідати певним критеріям, мій рівень знань. Тобто я маю підтримати бесіду з дипломатом вищого рівня з будь-якої держави. Як ми бачимо, ми вже не в кулуарах міськради, а в парку «Зелений гай». Тут у нас зустріч з директоркою комунального підприємства «Міська інфраструктура» Наталією Басовою. Вона на нас вже чекає. Добрий день. Що можна сказати про роботу, про парк, про свою професію? Ну, прежде всего, парк «Зелёный гай», в котором мы сейчас с вами находимся, да, один из знаковых, наверное, объектов, один из самых интересных проектов, который, наверное, удалось
сделать, который достался именно нашей команде. Когда мы начинали рассматривать этот проект, то прежде всего было предложено проект создания семейного парка. И в данной концепции было очень много проделано работы, очень много зонирований, очень много зон, которые предложены, которые проект у нас на 5 лет рассчитан, поэтому я думаю, что мы его еще не закончим и в этом году, и будем продолжать работу. Я сам вам хочу подякувати, адже насправді я знаю цей парк на словах, бо я жив тут у дитинстві недавно, недалеко. І парк був не занедбаний. Ну, балка. Балка. Да, і те, що зараз тут знаходиться, це насправді дуже великий результат вашої праці. Ще більше всього, що нас вдохновляє? Благодарність людей. Так, це правда. Улыбки дітей. Как слова благодарности людей более старшего возраста. Нет ничего большей награды, когда ты понимаешь, что ты участвуешь в создании чего-то прекрасного, когда люди улыбаются, отдыхают и получают удовольствие, ну и ты являешься частью этой истории. Вот если вы видите, здесь есть рабочие материалы, которые связаны с чем мы сейчас работаем. Это с развитием дальше парка «Зеленый Гай». Вот карта, она может быть не совсем корректная, но она нам сейчас в полевых условиях позволяет менять, рисовать, ставить, какие-то объекты добавлять, обсуждать. Здесь мы работаем с проектантами, которые дают нам свои предложения по мощениям, по определенным каким-то, видите, ландшафтным работам, по решению архитектурных каких-то элементов, по подсветке. Все это мы собираем, здесь смотрим. Всегда удобнее смотреть его со стороны и в тех условиях, когда ты приближен к месту, где ты будешь это исполнять, нежели с офиса смотреть. Вот как-то больше в полях нравится работать. Що я можу сказати в підсумку? Вражають, захоплюють та надихають. Жінки, зі святом вас! Сяйте не тільки сьогодні, але й кожного дня. А ми, чоловіки, будемо робити все, що можливо. Леонід Кібець, Микола Ходолій. Спеціально для святкового випуску «Дніпро Ньюз». Скажіть, будь ласка, взагалі, на вашу думку, чи є такі професії, які не може опанувати жінка? Ні, абсолютно. Я вважаю, що жінка може будь-яку професію освоїти. І більше того, як вже говорив перед цим, я вважаю, що в цій професії вона в будь-якій доб'ється більших результатів, ніж чоловік, просто в силу специфіки жінського характеру. Не говоря про те, що є такі навіть звичайні битові речі, знаєте, от в сексистском обществе часто там, ну это, наверное, все-таки по-доброму, там говорят, что женщины плохо водят автомобили, но я не знаю, сколько я не сталкивался с женщинами за рулем личного автотранспорта, они водят аккуратней, безопасней и гораздо лучше автомобили, чем подавляющее большинство мужчин. Поэтому однозначно я скажу, что нет такой профессии, которую женщина могла бы не освоить. И если она это делает гораздо качественнее, чем мужчина. Я с вами погоджуюсь, адже дійсно я сам маю радість працювати з нашими дівчатами, вони професійні дуже, тому я вас розумію. А скажіть, будь ласка, чи ви в минулому журналісті, чи є для вас якісь ікони журналістики, але саме серед жінок? Можливо, українські або іноземні? Я, честно скажу, икон не имею ни среди женщин, ни среди мужчин. И если, конечно, оценивать с точки зрения профессионализма, то можно было бы говорить о персоналиях, но для меня, особенно в журналистской профессии, профессионализм и, скажем так, личностные характеристики человека, они все равно неразрывны. Поэтому сейчас бы, опять пользуясь случаем, вот честно, у меня, конечно, есть свои по этому поводу соображения, но, опять же, в этот прекрасный день не хотелось бы кого-то выгораживать, чтобы другие женщины не обиделись. Яскраві, непередбачувані та розкішні. Жінки Дніпро-ТІВІ сьогодні, 8 березня, відпочивають та насолоджуються святом. А ми, чоловіки, працюємо та не перестаємо ними захоплюватись. Напередодні ми підгледіли за роботу наших колег та дізнались, яке воно життя в кадрі та поза ним. Про наших супер-жінок Дніпро-ТІВІ дивіться далі. Вдома одні, на роботі інші. Жінки Дніпро-ТІВІ непередбачувані, яскраві та цікаві. В кадрі вишукані з гарними зачісками та макіяжем. В житті можуть і з парашутом стрибнути, і в ополонку пірнути. В Міжнародний жіночий день ми розповідаємо про наших неймовірних ведучих. Королева. Та їх подекуди неочікувані захоплення. І так, 5 годин утра,
Ми йдемо на роботу. Ранні пташки Дніпро ТІВІ – команда твого ранку. Ведучі Наталя Корскова та Світлана Остахова приходять на роботу першими о 5:30. О 5 ранку, фактично кожного дня, ти вже на роботі. Як тобі це здається? В чому секрет? Ну, я взагалі дуже рано встаю, я рано лягаю спати завдяки цьому, притримуюся такого режиму. Іноді буває важко, не буду скривати, іноді буває важко, іноді збираєшся, тримаєшся весь ефір. Але загалом таке життя втягуєшся і звикаєш до нього. О 7 вже виходять в прямий ефір. 10 секунд ефіра, поїхали. Своєю посмішкою ведучі твого ранку тішать нас до 11-ї. Бадьорі й веселі в кадрі, поза ним надають перевагу відчайдушним розвагам. Зустрічаємо Світлану Остахову на березі замерзлого Дніпра. На вулиці мінус 14, а значить, час пірнати в ополонку. Дівчина з Дніпра прогулюється з топором. Я не буду виходити на лід, трошки боюся, буду робити це зі сходів. Шлях до загартовування. Це досить все швиденько відбувається. І тепер... What's a woman? Так. Мені дуже файно, мені гарний настрій. Я буду зараз посміхатися ще декілька годин після цього. Ну а поки ведучі твого ранку працюють в ефірі або пірнають в ополонку, ведучий новин Анна Коновал на роботу лише збирається. Перед виходом з дому іноді встигає помалювати. Що стосується часу, то в принципі в мене є чіткий дедлайн. Пізніше другої ночі не лягати спати. Ну, тому що часу дуже обмаль, а дуже хочеться, і тому, коли всі вже вдома сплять, Аня навшпиньки йде, бере фарби і малює, але не пізніше другої ночі, тому що потім вставати о 5 ранку, ну, о 6, якось так. Час їхати на роботу, теж писати, але вже не картини, а новини. Коли вони вже написані, залишаються останні приготування – зачіска і макіяж. Не така фішка, але до свого волосся я нікого не підпускаю. Не тому, що не довіряю, тому що звикла сама і відчуваю. Ти ж розумієш, що в ефірі головне те, як ти себе почуваєш. Якщо ти впевнений, якщо тобі комфортно, то в тебе такий ефір пройде. Ну і фінішна пряма. Щас. Принесіть мені планшет, будь ласка! Ми в інформаційній студії. До ефіру залишаються лічені хвилини. Прямий ефір – це драйв, прямий ефір – це завжди рівна спина, прямий ефір – це... Все може піти якось не за планом, не за сценарієм, не за версткою. Все може бути якось так, і ти себе, знаєш, тримаєш. І класно оце хвилювання, від нього ти кайфуєш, а потім видихаєш. Власниця найзворушливішого хобі – ведуча вечірніх новин Мірослава Жулінська. Вона допомагає тваринам. От і зараз заскочив її під час візиту до котячого притулку. Принесла мурчикам їжу та увагу. Я просто не можу пройти в повз. Я не можу залишитися байдужою, якщо там на вулицю хтось викинув котенят чи цуценят. Мені за них дуже болить і мені, правда, дуже шкода. І в мене це з дитинства. Я пам'ятаю, як я там завжди приносила додому. Там котенят якихось маленьких, і тато такий, типу, у нас їх вже 10. Ну а на вечірній варті Дніпро ТІВІ Інна Бугайова. В кадрі може і про політику, і про економіку розказати. А в житті стрибає з парашутом. Це було дуже круто, і я вважаю, що такі, знаєш, моменти в житті, вони запам'ятовуються дуже сильно. Мій наступний крок такий шалений буде – це стрибки з мосту на резинці, я дуже хочу. Ось такі вони, дуже різні, але рідні. Ми вітаємо наших неймовірних жінок зі святом, захоплюємось ними і бажаємо, аби кожен день був для вас як свято. Станіслав Борисенко, Микита Березін, Ігор Ягольник спеціально для святкового випуску «Дніпро Ньюс». Здравствуйте. Скажіть, Борис Альбертович, на вашу думку, в якому колективі краще працювати? Який колектив більш ефективний, чоловічий чи жіночий?
Женщины более эффективны, более ответственны в любой сфере в силу просто, скажем так, женского склада характера. Но, естественно, опять же, сегодня в такой праздник, наверное, женщин хотелось бы хвалить, но давайте же будем справедливы. То есть людей все равно нельзя мерить по, скажем, возрасту или по национальности, по конфессии, и в том числе по принадлежности к полу. Поэтому для меня, как для городского головы, важно было бы, чтобы, конечно, люди имели в первую очередь профессиональные качества и показывали результат в работе. Вне зависимости от того, мужчины это или женщины. Но мне приятнее работать в женском коллективе. Ну, если говорить, например, там, вот первая приемная, то уже многие как бы смеются, говорят, вот Филатов себя женщинами обсадил. То есть у меня полностью, как бы мой аппарат – это женский коллектив, и мне очень удобно, причем женщины все очень разные. Опять же, сегодня не будем обсуждать там, возраст или внешность. Но вот, например, хотел бы, пользуясь случаем, отдельно отметить, вот, например, секретарь, которая у меня в приемной, скажем так, это последний оплот перед попаданием в кабинет к мэру. Зарема, она вообще крымская татарка, она беженец из Крыма, к сожалению, после трагических событий 2014 года. Правоверная мусульманка, мать большого количества детей, уже они родились на территории свободной Украины, и, скажем так, это настоящие наши украинцы. Но по профессиональным своим характеристикам, то есть я считаю, наверное, лучше секретаря мне бы не удалось найти. И очень приятно, когда у тебя именно твой, скажем так, рабочий график, твой аппарат четко выдерживает. И мне кажется, что если бы у меня командовали в моей первой приемной в аппарате бы мужчины, то, наверное, результат был бы гораздо менее эффективный, чем он есть на сейчас. Я доволен работать в женском коллективе, я имею в виду, это непосредственно те, кто окружает меня непосредственно на работе каждый день. С 8 утра и до поздней ночи. Я от розумію, дійсно працювати в жіночому колективі набагато приємніше. Ну і наостанок хочу познайомити вас з новою зіркою нашого каналу. Це ведучий рубрики про погоду Роман Уроган. Взагалі-то він не журналіст, але й вигнати його ми поки що не можемо, тому що він, ну, дуже працьовитий. І от зараз прийшов та сказав, я зробив сюжет. Що то за сюжет і про що, я не знаю. Давайте дивитися разом. Всім привіт! Я Роман Ураган. На дворі вже весна. І якщо ви до сих пор один, я вам дам пару порад, як познайомитися з дівчиною. Перший спосіб – це беремо картонку і пишемо на неї те, що ви бажаєте. Познайомимося? Перший блин комом. Пробуємо ще. Дівочки, ау! Де ви? Ану, ззаді йде. Ромчику, ззаді тебе. Познайомимося? Ні. Чому? Мій хлопець. Є хлопець. Ти знімаєш? Одинокий мужчина в самом соку, не п'єт і не курить, і спить на боку. Познакомиться з девушкой на 20 лет, у которой мужчины нет. Може угостить шаурмой? Щас не ті дівчата, щоб шаурмой угощать. Їх сразу треба десь в ресторанчик. Філе з кирлядина, пару шампанського з апельсиновим пестро. Каре новозеландського ягненка їм подавать. Ну що, Ромчик, як рибалка? Поки не клює. Дівчатки, не бажайте познайомитися? Ні. Чому? Так. Сьогодні вечором на кофійок. Ні, а у мене парень є. Печалька. Дівчатки, не бажайте познайомитися? Вроді ж і тепло, а мороз включають. Лев вийшов на охоту, а жертв немає. Познайомитись не бажаєте? 5 хвилин, Рома. Номер телефончика можна, будь ласка? Пробачте, я маю йти, на все. Так культурно мене ще ніхто не посилав. Ромчик, ні, ну одну ж хоча б надо. Привіт, дівчата, давайте познайомимося. Чому? Скажеш, де вона, де вона? І де ж моя втора половинка? Привіт. Давай познайомимося. Рома. Щось. Возьми телефон!
Можна ваш номер телефону? 050. Позвони сразу, это не ее номер. Проверочка. Телефонує? Все. Победа! Зачекайте хвилинку. Це вам. Спасибо. Єс. Все ж таки діє. Ти хочеш ще? Звісно. Серйозно? Я ж ненаситний лев. Мені потрібно ще. Уже перша рибка є. Ну, а потім вже з цих всіх рибок, яких я наловлю, вибрати саму таку. А, повний садок любиш, да? Апетитну. Апетитну. Я понял. Ну, хорошо. Да, приятного апетиту тобі. Да, спасибо, Ромчик. Якщо багато наловлю, приходь і ти сьогодні вечором на ужин. 097. 097. 863. Скільки? 863. 863. Все. Є же, Ромчик, я тебе поздравляю. Так, може, ти зі своєю подругою познайомимось? Можемо. Да? Вообще не варіант. Да. Жалко. Не жалко. Ну що, Ромчик, не так уже удобно було встретить бывшую, да? Да. Ну, к сожалению, встретил. Я взагалі, чесно, я думала, що ви пусть нападайте. Только пеняк. Ні, є ще фото з зіркою 10 гривень. На тебе 5. Да? Да, більше не стоїть. А фото? Фото з обезьянкою. Та з почином. Да. З почином. 5 гривень за роботу. Фото з зіркою 10 гривень лише. Та що? Чому? 10 гривень? Ну ладно, так скільки дасте? 10 гривень, я з вами фотографірую. Ні, давайте скільки ви дасте? А нас двоє, давайте 20. Ми тоді з вами зателефонуємося. Добре. Беріть. О, дякую, це вам. Так треба було починати. Хорошого дня. А який довольний, дивіться. Да. Цим дівчатам, які мені отказують, мінус одиничка в їхню корму. Привіт. Давайте познайомимося. Давайте. Рома. Аня, дуже приємно. Півчасика на кофійок. Чи успішно так підходите на вулиці і знайомиться? Ну, смотря з яким настроєнням і посилом. Ну, а як ви до цього відноситесь? Як... Чи... Були у вас такі випадки, коли незнайомий чоловік підходить до вас і... Да, були. Ну, як ви? Соглашаєтесь одразу? Просто на кофе? Просто на кофе, якщо якесь людне місце, то вполне. Тобто ви можете побажати всім хлопцям не стіснятися, а підходити знайомитися так, чисто на вулиці, знайомитися з дівчатами. Звісно. 067. 067. 8? Так, 8. Зараз я перепровірю, щоб ви не надурили. Є? Є. Все. Це вам. Да. Ну що ж, наш експеримент закінчився. І я можу впевнено сказати, що не бійтеся підходити на вулицях і знайомитись з дівчатами. У нас є 5 гривень і декілька номерів телефонів. Я Роман Ураган і побачимося в студії. Що ж, на цьому маємо прощатися. Я дякую, що завітали до нас в студію. Сподіваюся, вам було дуже весело та цікаво. Завтра почнуться будні Дніпро-Ньюс. Свою посмішку у вас о 13:00 зустріне Анна Коновал. А я з вами прощаюся і ще раз вітаю з 8 березня. Щастя вам і любові! Надзвичайно цікавий інформаційний блок від тебе. Ти, як завжди, на гребені хвилі. Спасибо, Дима. Спасибо. Я очень рад, что на сегодня моя миссия закончена здесь. И я хочу сейчас пригласить вместо меня на это место режиссера монтажа Филиппа Свидерского, который подменит меня в этой студии. Филипп!
Філіп. Прошу. Пойдем, Филипп, покажу тебе твое рабочее место на сегодня. Угу. Значит, смотри, располагайся, прошу. Ой, незвично. Да, первое время это всегда неудобно, непривычно. Я думаю, ты освоишься. Та ні, ну ти знаєш, я просто звик, що кілька моніторів тут спереду, а не позаду. Ну, у тебе буде одна велика камера, внизу вона не великий монітор, ага. Думаю, ти освоїшся. Все бачу. Все, присаджуйся, ну як себе чувствуєш? Комфортно? Так. Привіт, Філіп! О, привіт! Діма, це ти? Вже не забаром. Вставляю тебе. Ми почнемо спілкуватися з тобою, друже. Що ж, друзі, ми продовжуємо і в нашій студії гость Олександр Змієнко, це директор комунального підприємства Верхньодніпровський будинок-інтернат номер 2. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір. Сьогодні 8 березня, свято, яке зазвичай асоціюється з жінками, з початком весни. Як ви зустрічаєте це свято зазвичай? Зазвичай 8 березня, зазвичай. Для мене екзамен. У мене на роботі більше 100 жінок. Більше 100 жінок? Так. Пане Олександре, ви сказали, більше сотні жінок працюють на вашому підприємстві. Розкажіть трошечки про саме підприємство та, звісно ж, про цих жінок, яким чином вони... Я, мабуть, зараз буду займатися рекламою або ж брачним бюро. Ну, я вам скажу відверто, таких жінок, які працюють в інтернатах з больними дітьми, ну, це для чоловіків знахідка. Що ви маєте на увазі, пане? Маю на увазі, це самі добрі, це наскільки ніжні, наскільки віддані, і посміхаються, і співати вміють, і консервувати вміють, і за дітьми доглядати вміють. Це дуже добрі люди, які вкладають в цю роботу всю свою душу. А це жіноча душа, вона велика і тепла. Скажіть, будь ласка, з якого віку і по якій жінки працюють у вас? Скільки років зазвичай? У нас дівчата молоді, я вам скажу так. Навіть якщо жінки готуються на пенсію, я все одно їх називаю дівчата. Тому я цей секрет вам не відкрию. У нас всі молоді дівчата. Пане Олександр, тобто, я так розумію, можна поїхати до вас і придивитися, можливо, наприклад, наречених? Якщо мова йде про незамужню, то приїжджайте. Замужніх ми охороняємо. Добре, дякую. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про ваш заклад, чим він займається і для чого взагалі існує? Заклад у нас серйозний, але дуже добрий. Розумієте, є проблема в Україні, не тільки в Україні, в усьому світі є ця проблема – інвалідність у дітей. І, мабуть, головним показником там, да, роботи держави там, і оцінкою держави, да, тоді уміння держави піклуватися за людей. Саме наша держава, да, і піклується таким чином, от, наприклад, через будинок-інтернат дитячий. Там живуть діти, є сім'ї, хороші сім'ї, здорові діти в них вдома. Ну, сім'я ж не може постійно, діти потребують постійного догляду. Через те ми стали, оці ж дівчата, про яких я вам кажу, стали їм другими мамами. Вони біля цих дітей. І ці діти, до речі, і називають їх мама. Вони, знаєте, ізбирательно на русском язике, да? А ну, виборочно, да? кожен там, із хлопців, да? Якби один там, комусь подобається одна, там, да? Комусь друга, і той називає ту маму, той ту маму і називають. Ну, дівчата дійсно вони як мами. Вони йдуть на роботу. Вони з собою обов'язково, чи воно й не нужно їм, у них є там усе, і конфети, і печення, це всього достатньо. Ну, вона все одно йому несе ті дві конфети. Бо це жінка. Скільки підопічних обслуговують ось ці 100 жінок? Ну, враховуючи, що у нас на двох територіях інтернат знаходиться, ну, це було два інтернати, зараз це один інтернат, то це десь порядка 300, плюс-мінус, в залежності від ну, там, дня і так далі, місяця, десь близько 300 дітей. Ну, а скільки взагалі працівників? Ви сказали, що є 100 жінок, а працюють чоловіки ваші чи ні?
Ну, звісно, працюють і чоловіки. Розумієте, чоловіки, звичайно, менше, ну, там, обслуговуючі, та персонал інженерний, хай там, ну, назбирається до 200 чоловік, взагалі, з жінками, з усім. Да? Ну, хтось каже, ого, як багато людей. Повірте, це так мало, тому що ці діти потребують, ну, коло нього, коло кожного треба два чоловіка стоять. От. Але наші учителі те, що це ж нас особі жінки, нас особі дівчата, вони справляються. Як зазвичай ви вітаєте своїх жінок зі святами? Давайте на прикладі 8 березня. Як вітаєте ви чоловіки, які там працюєте, і як вітають ваші підопічні їх, якщо так підопічні, відбувається? Це для них, ви знаєте, вони це люблять робити. Вони їм готують зарані там відкритки, там якісь підділки. А підділки ті ж самі дівчата, виховательки, да, в місті з хлопцями там зарані клеють, ріжуть, красять, там фарбують, да, роблять якусь фігурку. І представте собі, коли ці хлопці подопічні, да, мужики ж, да, вони одіті в костюми з галстуками. І оце ж ніхто не знає, що вони приготували. Ну, кожен із них знає, кому вручить. Під якусь, ну, під мелодію, там, да, під таку під святкову мелодію в залі. Вони йдуть до кожної до своєї жіночки, хто знає до кого, і вручають ці подарунки. Да. То це, повірте мені, що не кожна жінка остається із сухими очами, бо це приємно. Як я особисто, ну, повірте мені, що одному сложно, наприклад, поздоровити, ну, я все одно це стараюся зробити. І жаль, епідемія, пандемія коронавірусу. А так, ну, поцілунок, квіточка і який-небудь подаруночок. Зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, наскільки складно працювати жінкам у вашому закладі з психологічної, наприклад, точки зору? Знаєте, я вам скажу так, у нашому закладі не працювали би ті люди, які до цього не, ну, не здатні чи здібні, чи якось. Дівчата, всі, хто йдуть на роботу, вони йдуть туди осознано, вони розуміють, що там, ну, хворі діти. То ви знаєте, я не помічав, щоб у них було психологічно якось важко. Фізично, мабуть, більше важко, тому що ми звикли там, знаєте, чути десь, що от спахали там 1000 гектар землі. Це труд, це великий труд. Я велику шану приношу тим людям, хто це зробив. Ну, ніхто не каже, що помили 10 кілометрів квадратних тих самих полів і витерли 300 носиків. А їх треба одіти 5 разів в день. Їх треба роздіти 5 разів в день. Їх треба комусь поправити. Хтось порвав там щось, якийсь носок і так далі. Вони ж як мамки, розумієте? Бігають за цими дітьми. Хлопці є такі, що молодці, допомагають своїм, ну, скажімо, старшим, меншим, там, як брати. Ну, то є сім'я. А дівчата, ну, руководять. Так, як і в сім'ї, ви знаєте, в сім'ї хто руководить? Чоловіки? Угу. Думайте, чоловіки, що так воно є. Руководять жінки, а ми виконуємо. І це добре. Бо тому що жінка, саме жінка, вона має велике серце. Це мати. Чого треба в ліфт заходити першому чоловіку, а не жінці? Знаєте чого? Якщо ліфт, не дай Бог, відірветься, ну, жалко, все зрозуміло. Ну, зате станеться жінка, яка дає життя дітям. Так, ну, а за правилами етикету, перший заходить чоловік, а виходить жінка. Також, напевно, що з цієї ж причини. А от в ліфт потрібно так. Ну, так, да, мабуть, так. Да. Ну, це були золоті слова, пане Олександре. Можливо, щось побажаємо з приводу свята нашим любим? Знаєте, мені наскільки хочеться, щоб закінчилася ця пандемія цього коронавірусу, щоб всі вже ходили без масок і посміхалися. Тому що коли йде жіночка, дівчина і посміхається, то й жити хочеться. Ви знаєте, в мене в самого дочка, да? То, ну, я дивлюсь на неї і думаю, як хочеться, щоб всі-всі-всі були щасливі. А якщо коротке побажання, я б сказав таке, знаєте, ну, воно не чотиристіще, але коротенькі слова. Я всім-всім-всім жінкам, і Дніпропетровська, і нашої області, і всі-всі України бажаю, щоб вони, чоловіки, які біля них, мали міцні руки, які їх будуть обіймати, і велике тепле-тепле серце, яке їх буде зігрівати. Чудові слова. Друзі, я нагадую, що з нами був Олександр Змієнко, директор комунального підприємства «Верхній Дніпровський будинок-інтернат номер 2». Продовжуємо твій вечір. Напроти мене Владислав Макарець. Власник, напевно, однієї з найдовших назв посади. Пане Владиславе, вітаю вас. Добрий вечір. Хто ви?
В цілому, хто я? Гарна, приємна людина, яку ви запросили. Якщо ви про професійну мою зайнятість і діяльність. Саме я, про неї. Я займаюся ОСББ і управлінням будинком. Трошки раніше посада моя звучала спеціаліст першої категорії відділу по роботі з органами самоорганізації населення та об'єднаннями громадян управління внутрішньої політики департаменту з питань місцевого самоврядування внутрішньої інформаційної політики Дніпровської міської ради. Зараз вона стала трошки коротша. Зараз вона начальник відділу по роботі з проектами управління з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. От так от. Як довго ви її запам'ятовували? Місяць. Десь місяць. Місяць. От я от знаю, що через місяць я просто от як від зубів відскакав. І я от попередня та що довга, у нас в відділі, напевно, я один, хто можу розказати її повністю. Зате знаєте, яке воно враження дає співрозмовнику, якому ти представтеся, і ти йому розказуєш всю свою посаду, він думає, оце серйозна людина, напевно. Ну ви коли отримали цю посаду і коли в перший раз її прочитали, чи відчули ви себе справжнім чиновником? Ні, я думаю, це формальність назви, яка просто трошки обмежує якихось там посадові обов'язки, але не відноситься до прямо чиновника, який чиновник-чиновник. А підкажіть, будь ласка, я як режисер монтажу на телеканалі, мені цікаво, а чи можливо вашу посаду трошки якось словами скоротити, щоб вона, ну скажімо так, влізла в титр? Ну, є два варіанти, як її скоротити. Якщо по-простому, те, чим я займаюся, можна назвати тамадою для ОСББ. Це та людина, яка організовує, там, може допомогти загальними зборами, організовує навчання і, в принципі, розважає голів правління, як тільки може. Тамада. Це от як тамада для ОСББ, якщо по-простому, для самих таких вишуканих ситуацій. А як вже ви скоротите ту повну формальну назву, я думаю, ви ж не дарма режисер монтажу і здогадаєте. Бо я навіть не знаю, як ви вмістите її в свої рамки. Владиславе, яким чином ви прийшли, так би мовити, у цю професію? Чому вирішили займатися саме цим? Професія достатньо цікава. Це абсолютний горизонт можливостей від того, як там створити до робота з людьми, постійні зустрічі, контакти. Це така сфера роботи з людьми. Ти постійно в діалозі з співвласниками, з головами правлінь, вирішувати якісь проблеми, є спільні досягнення. Це такий, для мене саме важливо, що тут можна самореалізуватися, якби не банально це звучало. А прийшов я самим, напевно, найзвичним шляхом. З третього курсу навчання я зразу став отим от довгим чиновником, і зараз уже після вже більше 3 років я в цій сфері займаюся, і мені, я думаю, подобається з кожним роком все більше, оскільки більше якихось можливостей відкривається, більше знайомств. Я, напевно, знаю територіально все місто, знаю всіх голів правлінь, там більшість підвалів міста, і в таких місцях був, я думаю, що деякі б навіть позаздрили. Як часто ви зустрічаєтеся з жінками? Кожного дня. Як мінімум, я працюю в колективі жіночому. От 8 березня для мене особливе таке свято, оскільки у нас 12 чоловік і представники сильної статі, у нас всього 3. Тому ми завжди відчуваємо турботу і жіноче тепло навкруги нас. А що саме цікаве, голови правління здебільшого такі жінки. Є статистичні дані, коли проводили опитування, дивилися, хто у нас займається будинками. Це ж таки жінка – це берегиня такого дому. І це не лише відноситься до сім'ї. Як показала практика, це відноситься до будинків, оскільки їм максимально не все одно, що з їхнім будинком трапляється. Це така як мама, яка інколи сувора для своїх співвласників, вона їх не залишає, постійно наглядає за ними і старається якомога краще зробити своєму будинку, а ми йому допомагаємо. Тобто я дуже часто, якраз більша половина моїх голів правління, з якими спілкуємося, якраз жінки. І я, напевно, я радий, що все ж таки жінки, які такі взяли на себе відповідальність займатися своїм будинком і оберігати його. Ну, голів правління зазвичай же обирають мешканці будинку. Так.
Серед кандидатів жінок більше, чи просто їх обирають вже наприкінці? От ви знаєте, можна провести таку аналогію. Де я колись чув анекдот, що чоловіки там обирають собі дружин, або от вони думають, що вони обирають. Насправді це жінка обирає чоловіка. Або я не знаю, чи доречно зараз розказувати. Є такий жарт, що коли чоловік прийшов на побачення і дійшло до ночі кохання, і він думає, що він звабив жінку, але якщо ви подивитесь, якщо в неї гарна спідня білизна однакового тону, то це вона його звабила і вона його туди затягнула. Так само із голими пролінь. Обирають, але для того, щоб тебе обрати, треба зробити стільки рухів, стільки всього налаштувати, підготувати, і дійсно професіоналізм показати, це підготовка складна, і результатом цієї підготовки є вже вибори голови правління в особі прекрасної жінки. Куди ми рухаємося взагалі з цим напрямком, з напрямком ОСББ у Дніпрі? В напрямку максимального покриття всього міста, оскільки зараз у нас 1581 об'єднання, жіночої стати більше, десь 63%, якщо рахувати по кількості голів правлінь. І з кожним роком у нас близько 80 об'єднань створюється. Тобто потихеньку люди приймають рішення самостійно управляти будинками. Жінки в більшості випадків ініціативні. Навіть якщо подивитися на тих жінок, які приходять до нас, вони не голови правління, вони співвласники, вони хочуть тільки створити об'єднання, вони все рівно піклуються, турбуються, і от якщо подивитися, вони більш так скрупульозно, тендітно ставляться до цього вибору. Для чоловіків це, давайте спробуємо. А жінка от розбирається, їй треба все пояснити, їй треба розказати. Ми стараємося задовольнити їхні потреби повністю. Пане Владиславе, то може привітаємо з 8 березня наших любих жінок тоді? Може привітаємо з 8 березня. Пане Владиславе, просимо вас. Якщо ви просите. Прямо зараз. Прямо привітаю. Дорогі наші любі жінки, вітаємо з цим днем. Я думаю, що кожен день – це для вас свято, а 8 березня – це особливо, вишенька на тортику. Щоб ви кожного дня були такими красивими, щасливими, ви були тою рушійною силою, а ви дійсно такими є, які надихаєте сильну стать, хоча не зрозуміло, хто з нас ще сильна стать. Будьте завжди сонцем, яке освітлює шлях для справжніх чоловіків. Святом вас! Дякуємо вам. Нагадую, що з нами був Владислав Макарець. Шановні друзі, продовжується наш святковий випуск програми «Твій вечір». І на нашому дивані, у нашій студії, політичний експерт Станіслав Жолодєв. Пане Станіславе, вітаю вас. Доброго дня. З часів середньовіччя і дотепер існує така думка, що кращі політики, найпрогресивніші – це жінки. Чи згодні ви з цією думкою? Стосовно того, що найпрогресивніші, мабуть, так воно і є. Бо жінка додає в політику тих самих речей, які вона додає і на побутовому рівні, і в родині. Вона створює більш такі сприятливі для розвитку умови, для розбудови чогось нового, прогресивного. Тому, звісно, наявність жінок у політиці – це завжди дуже позитивний фактор. Вони вносять таку певний елемент гуманізму навіть більше, ніж чоловіки-політики. В сучасній ситуації, у цій кризовій, яка виникла по всьому світу, чи можуть жінки все ж цей світ врятувати? Чи все ж таки нам потрібні чоловіки? На мою думку, вони вже його рятують, і так само, як і рятували під час усіх попередніх криз. І навіть якщо жінки там не перебувають безпосередньо на керівних посадах, там як президенти, монархи, прем'єр-міністри, вони завжди є десь за спиною чоловіків, які
керують країнами, керують світом. І я впевнений, що, як і в нашому повсякденному житті, саме жінки спрямовують здебільшого наших найбільш прогресивних лідерів на такі от, ну, не можна казати в політиці добрі якісь дії, а, ну, не хочу бути задіяти тавтологію, більш прогресивні, більш сучасні дії, які відповідають нагальним потребам і вимагає саме зараз для розвитку суспільства і країни, і держави, і Всесвіту в цілому. Пане Станіславе, якщо ми подивимося на статистику, світову статистику лідерів, які політичних лідерів, все ж таки більше жінок чи чоловіків наразі? Звісно, більше чоловіків. Але це тільки, так скажемо, верхів'я айсбергу. Бо керують все одно жінки от тими лідерами-чоловіками, повертають голови ті шиї, які є у них вдома, їх дружини, їх доньки, сестри, матері. Це дуже поширений в історії факт, коли саме материнський вплив спрямовував чоловіка, лідера, керівника країни, там, князя і так далі, і тому подібне. Хоча от чоловіки саме виступають певною ширмою, можливо, таких от жіночих забаганок на політичному рівні. Може, привітаємо також наших любих у сьогоднішній день з їхнім святом? Звісно, я дуже радий опинитися сьогодні в цій студії. Я тут перебуваю в такій більш серйозній атмосфері, а тут сьогодні є квіти, сьогодні є урочисте вбрання, чоловіки. Можна трохи розслабитися сьогодні. І це дуже здорово, коли це відбувається напередодні свята весни, свята краси, жіночого свята. Але все одно я хотів би головне, що побажати нашим жінкам, щоб вони відчували себе жінками, коханими, потрібними не тільки 8 березня і напередодні, а й протягом всього року. Щоб 8 березня – це був просто ще один день в календарі, який не обов'язково треба замальовувати червоним як свято, а все ваше життя, наші любі жінки, було яскравим, було наповненим любов'ю, змістом, успіхами. Ну і я хотів би побажати чоловікам, віддавайте більше місця для можливостей жінкам. Жінки в українському суспільстві, на жаль, ця тенденція зберігається, вони досі перебувають, ну, якщо в неотисненому, але в недооціненому стані. І вони можуть набагато більше. І, може, треба інколи відійти в бік для того, щоб жінки продовжили розвивати цю країну. Дякуємо вам дуже, наші любі жінки. Жінки продовжать розвивати вечірній прайм завтра, програму «Твій вечір». А сьогодні з нами був Станіслав Жолудєв, політичний експерт. Дуже вам дякуємо, пане Станіславе. Вечір продовжується, і з нами новий гість, новий старий гість. Скажу я так, Іван Васючков, ще одна людина, посаду якої з першого разу вимовити просто неможливо. Пане Іване, раді вітати вас вже вкотре у нас. Добрий вечір. Як вам квіти? Отлічні, ну тільки цвіти можна було б розбавити все таке в фіолетовому тоні. Я попрошу вас також самому назвати вашу посаду, хто ви є офіційно. Ну, якщо я буду повністю називати її, ми займемо, мабуть, весь ефір, це буде, мабуть, трохи некоректно. У нас є час, пане Іване, не переживайте. Спеціаліст першої категорії департаменту транспорту і транспортної інфраструктури. Це так, сокращенно. Зрозуміло. Давайте повністю.
полностью специалист первой категории сектора контроля и мониторинга отдела пассажирских перевозок, управления транспорта, департамента транспорта и транспортной инфраструктуры. Ну, тепер зрозуміло, що ви людина серйозна. Да. Філіп? Ну, той перший варіант мені сподобався більше, тому що він якраз вліз би в титр, а такий не знаю, не знаю. Я вам скажу чесно, я, може бути, неправильно сказав, половину слов сам придумав в цьому названні і посади. Все одно ніхто не перевірить, пане Іване, нормально. Ви та людина, яка часто керує ось цими транспортними рейдами, коли з перевірками ви навалюєтеся на перевізників, на водіїв. І одного разу я навіть був присутній, при цьому дуже сподобалось, до речі. Цікаве шоу. Скажіть, будь ласка, чи бувало так, що ви приходите на рейд, на перевірку і зустрічаєте там не жінку, не чоловіка, перепрошую, водія, а жінку? Да, було діло. Да, дуже неоднократно. У нас, на самом деле, на маршрутах працює где-то до 10 дам-водительниць. І я вам скажу, за останні лет 8 спеціально смотрели статистику, на них не було ні єдиної жалоби. Тобто, це, як правило, дами у нас тримають в ідеальній чистоті салон, вони завжди вежливі. Тобто, вот в цьому плані, звісно, дуже приємно. Пане Іване, зізнавайтесь, вони не порушують правила, чи яким чином по-жіночому вирішують ці проблеми вже під час перевірки на місці? Ні, ну, звісно, в цілому вони виглядять гораздо більш достойно, ніж їх колеги-мужчини, к сожалению. Но я би не сказав, що там порушують, не порушують. Ну, буває то всяке. Зрозуміло. Філіп, ти знав, що в нас є жінки, які керують транспортними засобами та перевозять дніпрян по місту? Звичайно, нерідко їздив у трамваях, тролейбусах та бачив, що за кермом сидить жінка. І ти знаєш, мені бувало здавалося, що вони навіть якось акуратніше керують по місту. Ну, частіше, з дитинства я пам'ятаю, що все більше у трамваях ми бачимо жінок, а ось на великих автобусах, на маршрутках, коли вони ще були у своєму розквіті, таке зустрічалося не дуже часто. Да, я вам більше скажу, у нас навіть є одна дама, яка, по суті, командує автопідприємством. Ох, це дуже жорсткий чоловік, тобто там всі в їжових рукавицях, дуже достойно. Розкажіть, будь ласка, про жінок в вашій професії, чи часто зустрічаєтеся з колегами, жінками, коли приходите на роботу? Ну, у нас в департаменті, на самом деле, з 34 представителей, ну, где-то львиная доля, около 70% – це наші прекрасні дами. Видимося регулярно, то есть, і я вам скажу, роботу вони виконують дуже добре. Даже в секторе контроля до недавнего времени у нас тоже была представительница девушка, которая также выходила на рейдовые проверки и тоже достаточно грозно относилась ко всем нарушениям. Ее слушались, наверное, лучше, чем меня даже. Ну, знаете, у секторе контроля завжди жінки свою справу знають. 100%. И в тому числі и у вашому департаменті, напевно. Філіп, що можеш сказати взагалі про жінок, які виконують свої обов'язки у транспортному департаменті? Чи є якісь думки? Ну, я думаю, що сьогодні вони гідні того, щоб їх привітали зі святом. Я пропоную, щоб це зробив саме пане Іван. Геніальна думка. Потрясающе. Дякую, Філіп, я готувався. Да, на самом деле 8 марта так сложилось, что этот день не только женский, но и день борьбы за женские права. И я хотел бы пожелать всем нашим прекрасным дамам, чтобы дискриминации по половому признаку в их жизни исчезло навсегда. То есть, чтобы все мы были на равных партнерских отношениях. И праздник международный 8 марта, он стал символом равноправия и благополучия нашего общества. А своих коханих, любых жінок ви вже привітали сьогодні зі святом? Ой, а у нас в сім'ї взагалі равноправие. На день мужской у нас годовщина, поэтому подарки делаем друг другу оба. А на 8 марта, конечно, пришлось. Как ни странно это прозвучит, но подарил колесную пару для велосипедов, то есть два колеса для велосипеда. Может, не самый женский подарок, но вот как-то так. Якою була реакція? Очень радостная. Планируем ехать в велопутешествие очередное вдвоем. Это лучший партнер мой по велопутешествиям, поэтому очень рада, довольна. Хотіли вже з вами прощатися, втім ви заговорили про велопригоди. Де вже були, куди збираєтесь? Побували, ми проїхали все повністю южне побережжя Азовського і Чорного моря, наскільки це зараз доступно, наскільки це можливо. В цьому році плануємо посетити практично всю северну границю України і максимально на запад, якщо відкриється границя, може бути навіть Словакія, Чехія і прочі.
Бажаємо вам успіху на цьому шляху, не простому, не легкому, однак, напевно, що дуже цікавому. Я хочу вам потиснути руку, якщо можна. Діма. Так, Філіпе. А можна я наступну рубрику оголошу? З великим задоволенням. Дякую. Тож далі в ефірі програми «Твій вечір» святкового випуску святкові міжнародні новини від нашого святкового, знову ж таки в ефірі, Кирила Цвіткова. Вітаю, ви дивитеся дайджест міжнародних новин. Сьогоднішній випуск буде особливим, адже на календарі 8 березня. Я розповім, як в різних куточках світу святкують цей день. І почнемо з Німеччини. Німці Міжнародний жіночий день не відзначають. Ця дата пов'язана виключно з соціалістичним минулим. Раніше, коли в Східній Німеччині вітали жінок, західні про свято навіть не чули. Після возз'єднання країни про 8 березня забули. Жінок в Німеччині вітають в травні, в День матері. Французи, як і німці, не відзначають 8 березня, а вітають жінок в травні, в День матері. Чоловіки беруть на себе домашні клопоти, а дами в цей час відпочивають. Пам'ятають у Франції про юних дівчат, але їх вітають в День Святого Валентина. А в першу неділю березня в країні відзначають День бабусь. До країн, які не святкують Міжнародний жіночий день, належить і Японія. Але святу є альтернатива. На третій день третього місяця за місячним календарем в країні відзначають свято дівчаток. У цей день вони ходять один до одного в гості, дарують подарунки і пригощають спеціально приготовленими солодощами. А 15 листопада вітають тільки тих дівчаток, яким виповнилось 3 роки та 7 років. Їх одягають в кімоно, рум'янять щоки і роблять традиційні зачіски, а потім ведуть до храму, де моляться про міцне здоров'я і щасливе життя. А ось у Казахстані до 8 березня відносяться дуже серйозно і готуються до нього ґрунтовно. У цей день офіційно вихідний, але особливо в цей день в Казахстані шанують матерів і віддають їм особливі почесті. Велике значення має 8 березня для кубинців. Свято наповнене особливим змістом. Адже після революції в січні 1959 року Фідель Кастро в своїй промові відмітив цінний внесок жінок у боротьбі за свободу. Після цього Міжнародний жіночий день на острові святкують із розмаху – мітинги, концерти. Але зібратися вдома та відсвяткувати цей день в родинному колі також не забувають. На цьому в мене все, але перш ніж прощатися, я хочу привітати всіх жінок зі святом та побажати, аби чоловіки завжди оточували вас любов'ю та турботою. Тепер точно все. Дякую за увагу. Студія. Кирило, я дуже радий тебе бачити, ти навіть не уявляєш як. Взаємно, Дмитрій, взаємно. Ну, розповідай, як справи. Чого завітав? Як тобі там, Кирило, м'якенько? Здесь, да, здесь намного удобнее, чем в студії. Угу. Я тобі про це теж хотів сказати. Філіппе, а сказав втім, я перший. Втім, напевно, що в тебе буде така можливість також тут посидіти на цих диванах. Ти знаєш, Кирило, сьогодні такий жарт чув від наших колег, що Кирило Цвітков сьогодні 100% дарував квіти своїм жінкам, тим, кого він кохає, кого він любить та кого цінує. Навіть казали, що, можливо, Кирилу у цей день треба своє прізвище змінити. Цвіткова на Квітков. Що думаєш? Хороша ідея, Діма. Я думаю, стоїть об этом задуматися. Кирило, ти є автором
автором ідеї, в першу чергу, головним таким натхненником програми, яка виходить на нашому телеканалі, програми «Спортивний подкаст». І саме сьогодні, 8 березня, виходить святкова версія цього подкаста. Проєкту. Так. Що можеш сказати на цю тему про зйомки цієї програми? Як відбулися вони? Тому що давай ми зізнаємося, що, звісно ж, ми робили її у запису. Так, да, звісно, робили в записі. Ну, як мені показалось, було дуже весело і цікаво. Я сподіваюся, що так же це і буде по итогу смотреться. Ну, мы решили записать 8 марта. Я вообще считаю, что независимо от праздника, это не праздник, 8 марта или любой другой день, очень плохо и очень обидно, что мы обделяем вниманием наших дам, наших спортсменов, которые выступают на международной арене, завоевывают медали, прославляют наш город, нашу страну. Поэтому я думаю, очень хорошо, что именно на 8 марта в качестве такого праздничного выпуска мы подготовили спортивный подкаст о наших прекрасных дамах, спортсменах, которые... И из Днепра, большинство из них, кто, те, о ком мы говорили, это из Днепра. Но также и о мировой повестке мы не забыли упомянуть. Рассказали о их спортивных достижениях, их успехах. Я думаю, будет очень интересно послушать, узнать. Потому что фокус всегда смещен на мужчин. Всегда смотрят мужчин, мужчины смотрят мужчин, женщины смотрят мужчин. И очень хотелось бы рассказать и о женщинах. Кирило, можливо, ти хочеш додати щось до цього спортивного подкасту, адже його хронометраж був дещо меншим, аніж у стандартній версії, можливо, когось ми не згадали. Я думаю, що ті, о ком ми хотіли сказати, в першу чергу, ми о них сказали. Я думаю, більшість із цих спортсменок, вони із Дніпра, думаю, вони посмотрять, їм буде приємно на тому, що їх знають і вони говорять. Кирило, все ж таки, я хочу попросити тебе, щоб ти привітав усіх жінок, які мають відношення до спорту, до міжнародного спорту, до світового, до спорту України та до спорту нашого рідного міста, до спортивного життя Дніпра. Привітай, будь ласка, усіх тих, кого ми все ж таки не згадали у нашому спортивному подкасті. Да, з великим удовольствием поздравляю всіх прекрасних дам, прекрасних спортсменок з 8 марта. Желаю їм завжди оставатися в центрі уваги, независимо від того, виступають ли вони на соревнованиях, щоб завжди мужський мир вращався вокруг них. Дуже дякую тобі, Кирило. Я пропоную подивитися все ж таки спортивний подкаст, який ми присвятили 8 березня. Кирюш, не молчи, пожалуйста. Да, у нас же сегодня праздничная студия. Красиво. Официант, водички нам. Сегодня у нас праздничный выпуск. 8 марта, весна пришла. И солнце засветило. Друзья, цветы на столе, цветы в специальных бумажных вазах, которые собственными руками склеил Саша. Он же и принес эти ромашки. Конечно. Давайте поаплодируем ему. Спасибо. Саш, спасибо. Я предлагаю сразу перейти к новостям. И у меня сразу потрясающая новость. Жасмин Харрисон – это британка, которая в 21 год, она первая девушка, кто в таком возрасте пересекла Атлантику. Стартовала с Канарских островов, причалила к острову Антигуа, за 70 дней справилась. То есть Канарские острова – это Испания, и она на маленькой лодочке? Да. Самостоятельно? Самостоятельно, да. Переплыла Атлантику. Вот это настоящая женщина, я считаю. Никита? А поддержка у нее была? Спасатели? У нее...
не было поддержки, она в специальной такой лодке, в одиночном плавании, да, специальной такой лодке, то есть, ну, там ты понял, что у нее есть трюм такой небольшой, то есть она там могла ночевать, но не все у нее так было гладко во время ее морского путешествия, она перевернулась уже, подплывая к Антигуа, то есть, по сути, заканчивая. А хочется заметить, Никита, что расстояние между Канарскими островами и Антигуа приблизительно 5000 километров. 4800 с копейками. Себе. Ну, это по факту вокруг света за 70... За 80 дней там. Ну, так 80 или 70? Я думаю, что Google карты с тобой поспорят, ну, вокруг света или нет. А за сколько она перепрыгнула? За 70 дней. Вот, ну так она побила рекорд. Она побила рекорд. Молодец. Я думаю, про нее однажды снимут фильм «Вокруг света» за 70 дней. Я думаю, что таким образом мы можем просто эти книги рекордов писать свои. Да. Волна накрыла ее лодку, лодка перевернулась, и она даже получила травму. Травму локтя, и несмотря на, даже на боль, она сумела закончить, героически закончила свое путешествие. При этом сказала, что ей понравилось вот этот уход от цивилизации, когда у нее не было ни сотового, там, ни компьютера, ни интернета. То есть она так погрузилась в себя. Ну, такое философское путешествие. Вы знаете, когда она все-таки прибыла на место назначения, ей задали вопрос, чего она хочет больше всего сейчас. И она, знаете, что ответила? Кушать. Еда, Никита. Определенно еда. Еда. Ну, то есть Никита, она пропустила, сказала еда, определенно еда. Я понял. И возникает вопрос, Кирилл. 5000 километров она плыла в маленькой лодке. То есть, наверное, у нее был какой-то небольшой запас провизии. Как быстро, по твоему мнению, он закончился? До того, как лодка перевернулась? Я думаю... Или после? Я думаю, до. Ну, если то есть после того, как лодка перевернулась, она доплывала уже самостоятельно без еды? Да, провизия закончилась, лодка стала легче, перевернулась. Ну, это мое предположение. Я не знаю, как там было. Наверное, так. Ну, это классная новость. Британка Жасмин Харрис. 70 дней, 21 год. Нужна еще какая-нибудь цифра одна. Саш. 4800 – это расстояние. Да. Кирилл, ты победил. Идеальная цифра. Поздравляем, поздравляем, Жасмин. Интересно, был у нее опреснитель воды с собой? Кстати, вот вообще, да, такие вот как много упущено в этой истории. Надо будет разобраться, я думаю. Ну, она, кстати, побила, предыдущая рекордсменка ей было 23 года. То есть, ну, по сути, не такой же большой. Я не удивлюсь, если следующие будут вообще там 19-15. Саш, вот смотри, тебе 19 сейчас. Да. Жасмин было 21. Два года у тебя еще и в запасе. Два года для чего? Если бы у тебя была мечта. У тебя есть какая-нибудь похожая мечта или цель переплыть Атлантику или хотя бы реку Днепр? Ну, честно говоря, с этой целью я уже справился еще в 16 лет, поэтому... Саша, тут я почему мы узнаем об этом только сейчас? Не, ну это же все-таки такая больше конфиденциальная информация, но... Да уже нет, Саш. Здесь 6 камер, хочу тебе напомнить. Не, я понимаю, но она же была. Она была уже, да всплыла, как говорится. Но нет, похожих целей у меня нет, к счастью. Всплыла. Смешно. Ну давайте заново, я не знаю. Ребят, ну давай, думаешь, взрослые, ну давайте, серьезно. Уже, чуваки, ну просто давайте, смотрите, какая история. Ты плохой человек, Саша. Ой. Те... Давайте мне это, пожалуйста. Пожалуйста. Ну что вы за люди? Никит, расскажи про женщин в гонках, пожалуйста. Женщины в гонках, они есть. И это очень хорошая новость, потому что два года назад для них открыли собственный чемпионат, который называется Women Series, вот, специально для представительниц прекрасного пола. Там принимают участие, соответственно, только девушки. И они борются за чемпионство, чтобы перейти в другие серии. То есть у них есть определенная награда. Это первый небольшой взнос, грубо говоря, спонсорский, для того, чтобы они могли найти себе место в младших формулах мировых серий, Формула 3. Но это Формула международная 2. Серия? Да, считается международная, там выступают пилотессы из всего мира. Пилотессы? Пилотессы. Так они называются? Да, именно так.
Вот. Ну, а также девушки выступают по всему миру в автоспорте. И в ралли, и в гонках на выносливость, и в младших формулах, даже в индикаре. Знаешь, а что за гонки за выносливость? Неужто 24-часовые гонки, как Лиман? Да, есть и такие. Женские? Это не женские серии. Это они выступают наравне с мужчинами. То есть, получается, идет заезд, и может ехать условный пилот Мерседеса. А за ним условная пилотесса. А за ним пилотесса Мерседеса? Ну, даже не за ним, она может с ним ехать в одном экипаже, они могут меняться друг с другом. А вот есть, да, какие-то девушки-пилотессы, как мы уже выяснили, которые навязывали борьбу пилотам? Конечно, в свое время в Индикаре в 2005 году дебютировала Даника Патрик. Даника Патрик. Даника. Патрик. Патрик. Вот, такое ощущение, что соглашаешься с Никой. Да, Ника. Да. Да, Ника. Она взяла несколько полупозиций и наравне боролась с мужчинами, навязывала им борьбу, обгоняла чемпионов и боролась за высшие места. Но потом она приняла решение перейти в лигу закрытых колес, в NASCAR, и там, к сожалению, ей уже не попадала сильная команда, как в Индикаре. Никита, скажи, пожалуйста, существовали ли в истории случаи, когда женщины выигрывали какие-нибудь значимые для мира автоспорта гонки? Например, заезды. Формулу-1. В 1974 году в Формуле-1 выступала пилотесса Лела Ломбарди. Она испанка, и так получилось, что как раз в Испании, когда один из пилотов на 25-м круге сошел с дистанции, и, к сожалению, это был трагический случай, потому что у него разлетело заднее антикрыло, и его болид улетел на трибуну со зрителями. Погибло 6 человек, и гонку остановили. Так как Лела шла шестой, а очки в то время начисляли с первого по шестую позицию, то ей присудили пол очка, так как это была неполная дистанция гонки, и присуждается тогда половина очков. Соответственно, она стала одной из пилотесс, которые выступали в Формуле-1, которая набрала очки. Я думал, что Лела Ломбарди итальянка. Испанка. Итальянка. Итальянка? Да. А какие еще у нас есть новости? Возможно, у нас есть баскетболистки. Или легкоатлетки. Кирилл, кого ты считаешь одной из самых перспективных спортсменок нашего города, нашего региона? Скажу больше, нашей планеты, планеты Земля. Ну, я скажу даже не свое мнение, а мнение Федерации легкоатлетической, которая назвала Ярославу Могучих одной из самых перспективных спортсменок. И, значит, у нее было в Киеве первые старты. Она прыгнула на 2.02, ну, 2 метра 2 сантиметра. Потом поехала в Италию. И там, ну, чуть хуже у нее был результат, 2 метра она прыгнула. Но потом поехала на следующее соревнование, и уже там, в Словакии, она победила, заняв первое место, прыгнув на 2.06, тем самым установив рекорд. Вот. И в закрытом помещении по высоте прыжка на первом месте там шведка, у нее 2.08, то есть буквально 2 сантиметра, и она бы повторила мировой рекорд, который вот среди молодежи. Учитывая, что ей только 19 лет, я думаю, у нее все рекорды еще впереди. Да, она возможно, только набирает. В этом году она станет мировой рекордсменкой. Вот, кстати, по поводу мировых рекордов. Я слышал, что она в столь юном возрасте уже стала амбассадором или подписала контракт с каким-то ведущим брендом. Это правда? Да, это правда. Подписали. Вот недавно вышла эта реклама. Вот. Что за бренд? Puma. То есть, ну, мировой бренд. Вышло с ней видео. Вот, она рекламировала там, ну, какие-то спортивные товары. Вот. И, ну, в общем, круто. То есть, это, ну, она уже много, она является суперзвездой. Просто многие не знают об этом. Но на самом деле в мире, ну, вот, в мире легкой атлетики Ярослава Могучих является яркой суперзвездой. Я, вы знаете, два раза имел честь лично встретиться с Ярославой Могучих. Один раз в здании Днепропетровской областной рады, вот, после того, как наши юные спортсмены вернулись с молодежных олимпийских игр, юношеских олимпийских игр, и среди них была Ярослава Могучих. И однажды мы приехали на съемку на чемпионат города по легкой атлетике. То есть ничего особенного мы не ожидали там увидеть, или никого особенного. И вот, зайдя в зал отремонтированной спортивной школы на левом берегу Днепра, сразу же за новым мостом, ну и там направо. Хорошая реклама. Заходим мы в зал легкоатлетический, в зал, где спортсмены прыгают в высоту. И угадайте, кого мы там встречаем. Ярослава Могучих? Алену Росохину. Тебя не проведешь, Никита.
мы встретили Ярослава Могучу. Молодцы. Я был настолько обескуражен увидеть ее там, на чемпионате города Днепр по легкой атлетике, после того, как она вернулась недавно с международных соревнований, об этом писали все основные новостные порталы. Естественно, мы спросили у нее: Ярослава, что вы здесь делаете? Вначале спросили, можно ли с вами поговорить, она сказала да, но чуть позже. И когда мы спросили ее, что вы здесь делаете, Ярослава, она ответила, что пришлось вернуться, объявили карантин как раз. И она сказала, чтобы не терять форму, я пришла сюда к моим коллегам, к молодым днепровским спортсменам для того, чтобы взять участие в этих соревнованиях в чемпионате города. Но прыгала она в тот раз не с девушками, а с парнями. Вот, таким образом поддерживала форму. Максимально уважительно относилась ко всем своим соперникам, ко всем своим оппонентам в секторе. И произвела просто на нас неизгладимое впечатление Ярослава Могучих. Проявляла уважение, такт к своим соперникам и ко всем окружающим ее людям. И, глядя на нее, захотелось сразу же взять с нее пример и попробовать прыгнуть через планку. И как оно? Я не прыгнул. Почему? Ну, мне просто захотелось. Вот. Поэтому хочется пожелать Ярославе Могучих, символу, наверное, Днепра уже, человеку, который вот как Прометей несет знамя спортивных достижений в мир, успехов, счастья, любви и радости каждый день в этот светлый праздник 8 марта. Пожелаем ей удачи поставить новый рекорд в этом году. И просто по жизни. 2-4. 2-0-6. В помещении 2-0-6. Давайте пожелаем, чтобы Ярослава официально побила эти цифры. Давайте поговорим о женщинах, которые сейчас имеют отношение к большому спорту и которые находятся совсем рядом с нами в нашем регионе. Я хочу рассказать вам о людях, которые имеют отношение к недавно созданному клубу спортивному, который называется «Прометей». Он базируется в городе Каменское, это бывший Днепродзержинск. Кто-нибудь был в Каменском? Естественно. Александр, новая история. Не, никаких историй, бывало дело. Ты туда доплыл? Буквально... Конечно, приходилось по молодости. Буквально недавно, несколько сезонов назад, в Каменском создали новое спортивное образование. Спортивный клуб, его назвали «Прометей». Вначале создали мужскую баскетбольную команду, которая сейчас выступает в украинской суперлиге и борется за медали в этом сезоне. После создали женскую волейбольную команду, которая выступает в женской волейбольной суперлиге. Чувствуете логику? С одним общим названием – «Прометей». Вот. На данный момент это уже достаточно такая обширная организация, которая в своей структуре имеет и спортивные академии для талантливых молодых спортсменов, и несколько профессиональных команд – баскетбольную мужскую, баскетбольную команду женскую, которая выступает с этого сезона, как раз сезона 2020-2021, тоже в женской суперлиги, команды высшей лиги баскетбольной мужской и волейбольную команду «Прометей». Так вот, на данный момент, если мы будем говорить о волейболе, команда «Прометей» не проиграла ни одного поединка. Ни одного, друзья. 18 игр, 18 побед и сколько поражений, Саша? Наша постоянная рубрика «Математика». И ноль поражений, правильно. Генеральным менеджером этой волейбольной команды является Мария Александрова, друзья. Мария Александрова – именитая волейболистка, которая принимала участие в множестве международных соревнований, является мастером спорта международного класса, становилась серебряным призером молодежного чемпионата мира, становилась бронзовым призером в составе национальной команды чемпионата Европы, поиграла как в Украине, так и за рубежом. И в Бразилии, и в Германии, в Австрии, в Турции. Является просто суперпрофессионалом, которая приложила к руку к созданию этого замечательного коллектива, который сейчас просто на данный момент в сезоне равных не имеет. И буквально... Да, и Дима, ты забыл сказать, что будучи в Австрии, когда она участвовала в этой команде, что будучи в очень достаточно такой слабой команде, все равно им удалось достичь на чемпионате Европы второе место. Я не забыл об этом сказать, Кирилл. Я просто упустил этот факт. Я напомнил. Вот. Мария Александрова, генеральный менеджер команды, которая просто молодец. Хочется поздравить ее с 8 марта и пожелать всего самого хорошего. Есть еще одна женщина, которая также имеет отношение к структуре этой команды, к женской баскетбольной команде «Прометей». Зовут ее Виктория Большакова.
Она является уже не генеральным менеджером, а главным тренером команды, наставником и человеком, которая непосредственно имеет отношение к тренировочному процессу. Если волейбольная команда «Прометей» из 18 матчей на данный момент выиграла 18 матчей в сезоне, я прошу вас угадать, сколько выиграла баскетбольная команда «Прометей» матчей подряд? Ноль. Все. Все матчи подряд. Кирилл. Все. Ставлю все на все. 20 поединков, 20 побед. Ни единого шанса соперникам просто. Просто ни единого. Эта команда баскетбольная ставит рекорды буквально каждый поединок, рекорды результативности. Я думаю, они собрали очень хороший тренерский штаб во всех своих структурах. Будь то баскетбол, волейбол. Наверное, у ребят очень хорошее финансирование. И я думаю, во многих остальных видах спорта в скором времени, скорее всего, тоже начнутся появляться какие-то женские команды «Прометей». И, скорее всего, они тоже будут возглавлять эти лиги. Например, в хоккейной лиге почему бы не появиться команде «Прометей». Кроме Марии Александровой и Виктории Большаковой, хочется еще поздравить с 8 марта и спортсменку. Одной из команд, баскетболистку Ольгу Дубровину. Почему именно ее? Понимаю, что в женских командах играют одни лишь только женщины, и мы всех их поздравляем с 8 марта. Но Ольга, по моему мнению, является просто дирижером игры баскетбольного клуба «Прометей» на площадке, и при этом она еще и из Днепра. Также девушка, которая выступает в сборной команде страны, и выступала в сборных различных. И сейчас она является лидером Суперлиги Украины по результативным передачам, почти 11 передач в среднем за матч. И это просто потрясающий результат, друзья. Это хорошо, что у нас есть такие результативные спортсмены. Да. Как хорошо, что у нас такой веселый, задорный получается сегодня подкаст. Праздничный, я бы сказал, что каждый блок у нас одни эмоции. Друзья, давайте поздравим всех женщин-спортсменок с этим праздником замечательным. Пожелаем счастья, здоровья, любви, радости. Никита, чего ты хочешь пожелать еще девушкам? Я желаю девушкам быть счастливыми, не останавливаться на достигнутом, продолжать бороться за самые высокие цели, которые они перед собой ставят. Я хочу пожелать девушкам оставаться в первую очередь скромными и идти к своим спортивным достижениям. А я буду краток. Счастья, любви, здоровья. Да, о, да. Ребята, каких еще вы знаете спортсменок мирового класса, баскетболисток, возможно? Баскетболисток не знаю. Знаю Анну Рыжикову-Ярошук. Shining 24/7, 'cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Шановні друзі, ми продовжуємо твій вечір святковий, 8 березня, і на зв'язку у нас ще один гій – це політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорі, вітаю вас. Вітаю. Чи встигли ви сьогодні вже привітати своїх жінок, подруг, коханих, родичів? Так, безумовно, з самого ранку. Сьогодні ми вже спілкувалися з людиною, яка має відношення до політики, з політичним експертом, і говорили про великих і таких знакових жінок у світовій політиці впродовж історії. Що можете сказати ви з цього приводу? Кого вважаєте найвпливовішими жінками-політиками, які змінили світ все ж таки?
Ну, дивіться, таких жінок, безумовно, було дуже багато. Я думаю, що їх насправді могло бути ще більше, тому що давайте не будемо забувати, що за кожним успішним чоловіком, як правило, знаходиться жінка, да, яка його підтримує, направляє, надає йому наснаги. Якщо ми говоримо про сучасність, то ну, такі люди, як Ангела Меркель та ж Хіларі Клінтон, да, вони дуже багато зробили взагалі для підвищення ролі жінки в політиці і показали, що насправді жінки не гірше, а часто навіть краще за чоловіків, розуміють, як треба розвивати країни, як треба вирішувати якісь глобальні проблеми, які виникають взагалі в світі, і що треба робити для того, щоб люди відчували себе в безпеці, відчували якусь там впевненість в майбутньому, і ну, знали завжди, що все в їхньому житті буде нормально. Знаєте, за останні там, ну, 10 років, насправді, ситуація в нас навіть в політиці в світовому масштабі дуже сильно змінюється, все більше і більше жінок приходять в політику, і мені здається, що це дуже правильна тенденція, і ми повинні все зробити для того, щоб її підтримати, оскільки жінки, ну, по багатьох питаннях, знаєте, інтуїтивно краще розуміють, які рішення треба приймати, і приймають вони ці рішення, виходячи не з якихось там вузькокорпоративних інтересів, а виходячи з інтересів, перш за все, суспільства. А от на вашу думку, з ким простіше працювати, з чоловіками-політиками чи жінками? Дивіться, насправді великої різниці немає. І, знаєте, є такий вираз навіть про те, що не можна там політиків ділити на чоловіків і на жінок, да? Вони в першу чергу є політиками. Є свої, якісь свої особливості, коли там іде співпраця, скажімо, з жінками, є свої особливості, коли йде співпраця безпосередньо з чоловіками, але я вам скажу, що ця грань насправді за останні роки, ну, принаймні в Україні, там я із власного досвіду кажу, ну, вона за великим рахунком стерлася, її немає, да? І ті можуть виділяти достатньо часу на активну політичну діяльність, і у тих виходить дуже непогано там, ну, займатися безпосередньо політикою. Тобто тут все зводиться насправді не до статі, да? Все зводиться до того, які були можливості, якою є там освіта, якою є ідеї, якими є ідеї, да? Які ці політики хочуть реалізувати на практиці. Але я вам скажу, що те, що в нас постійно навіть в Верховній Раді кількість жінок збільшується, це насправді дуже непогано, тому що це впливає безпосередньо і на якість тих рішень, ну, в окремих сферах суспільного життя, які станом на сьогодні, наприклад, приймає наш парламент. І ця якість, вона безумовно підвищилася. Сподіваюся, що рано чи пізно в нас взагалі буде, ну, така рівновага досягнута, як в значній кількості розвинутих країн світу, тому що вони ці тенденції давно реалізують, і як ми бачимо, це призводить до позитивних результатів. А от, наприклад, у жінок є така риса, як більша емоціональність, ніж у чоловіків. Як на вашу думку, чи відіграється цей фактор у політичній діяльності? Ну, знаєте, деякі дослідники кажуть, що це певною мірою є міфом, що жінки там більш емоційні, ніж чоловіки, але з іншого боку, якщо ми подивимося на результати, наприклад, виборів і в нашій країні, і в багатьох інших країнах, то ми побачимо, що переважна більшість виборців останнім часом голосує, виходячи з якихось емоційних причин. Тобто вони голосують емоціями за ті чи інші політичні сили. В даному випадку це виходить певна перевага, да, тому що жінки можуть краще розуміти, на що очікує суспільство, на що очікують, скажімо, виборці, і відповідно вони, ну, можуть краще реагувати на ті запити, які виникають, ну, не лише, до речі, там в нашій країні, але відповідно в цьому світі. Тому цей фактор, він не є, скажімо, головним. Ну, на моє глибоке переконання, коли людина більш емоційна, коли людина більш відкрита, це плюс, да? Це і плюс з точки зору там організації роботи, тому що ти чітко розумієш, ну, чого від цієї людини очікувати. І це певною мірою є плюс в політиці. Чому? Тому що такі люди більш відверті. А от, знаєте, наше українське суспільство, воно за цією відвертістю, воно скучило. Да? Вони не люблять ці маски, які на себе одягають політики. Вони хочуть побачити живу людину з тими ж проблемами, які є, ну, безпосередньо і у звичайних громадян, і почути відповіді на ті питання, які цих громадян хвилюють. Пане Ігорю, дякуємо вам за ваші такі розгорнуті відповіді і просимо все ж таки привітати жінок.
Ну, знаєте, є такий гарний вислів про те, що чоловіки здатні на що завгодно, а жінки здатні на ще більше. Так я от хочу побажати, щоб все ж таки наші жінки не використовували цю свою здатність і не виправляли ті помилки, які, на превеликий жаль, часто створюють чоловіки, причому як ну, в якомусь там особистому житті, так і в житті політичному. Щоб жінки завжди залишалися чарівними, ніжними, тендітними, ну і знали, що ми зі свого боку завжди їх будемо підтримувати в усіх їх починаннях. Щастя, здоров'я, ну і безпосередньо реалізації всіх тих мрій, які є у кожної жінки. Дуже дякуємо. Це був Ігор Рейтарович. Сьогодні у програмі «Твій вечір» працюють лише чоловіки. У цей день ми просто забрали місця наших жінок, жінок, які працюють з нами разом на «Дніпро-ТВ». Наш наступний гість – Ігор Токовенко, і він – профспілковий лідер. Вітаю вас, пане Ігорю. Я правильно сказав чи ні? Так, точно. Вітаю вас. Вітаю жінок з 8 березня. Що таке профспілковий лідер? Що це означає? Це означає, що я допомагаю робітникам і робітницям, працівникам і працівницям організуватись і добитися кращої оплати праці, зберегти своє робоче місце, а також добитися рівності в оплаті праці, рівної цінності. Які успіхи вже у вас на цьому поприщі? Нам вдалося завдяки поновленню 8 людей на роботі на Вільногірському ГМК, одного з них двічі, добитися збереження більше 1000 робочих місць для 20-тисячного міста. Це доволі суттєво. І добитися на цьому підприємстві, також на декількох інших підприємствах в Кривому Розі, підвищення зарплати від 15 до 30%. І сумарно це сотні мільйонів доларів на рік. От такі результати. Знаєте, я був свідком одного ефіру, коли ви дуже яскраво захищали права робітників та робітниць, пов'язаних з новим законодавством про дистанційну роботу. Чому ви взагалі почали займатися цією темою? Чому? Тому що, знаєте, відчуваєте, що це прямо у вас всередині живе. Ось ця діяльність, те, що ви робите, це ви робите від серця. Принаймні, мені так здається. Так це чи ні? І чому взагалі займаєтеся цим? На третьому курсі юридичного факультету я прийняв для себе рішення, що треба починати працювати. І я вирішив, що я хочу працювати не на корпорації, а хочу працювати на працівників тих, кому, в принципі, нікому їх захищати. І, напевно, ще одним із стимулів було те, що я бачив, як моя мати дуже багато працює, і вона стикається з тим, з чим стикаються дуже багато, можливо, навіть більшість жінок сьогодні. Це необхідність працювати для того, щоб заробляти, тому що в домогосподарстві недостатньо для того, щоб працював один член сім'ї. І з той же час більша частина неоплачуваної домашньої роботи лягає, як правило, на жінку. Це з однієї несправедливо, ця несправедливість спонукала мене, як не дивно, до того, щоб захищати ну, всіх жінок і чоловіків, які працюють для того, щоб їм доводилося менше працювати, вони могли більше заробляти, відповідно, свого часу. Можливо, ті жінки, які сьогодні працюють не за покликом серця, а за економічною необхідністю, зможуть менше працювати або взагалі не працювати і зосередитись на сім'ї та творчості. Зрозуміло. Тобто до цієї діяльності вас все ж таки спонукала найголовніша жінка у вашому житті, напевно? Так. Я думаю, що до цього самоаналізу я прийшов буквально в ході нашої розмови. Філіпе, чи є в тебе питання до пана Ігоря? Пане Ігоре, як вважаєте, от ми сьогодні тут зібралися чоловіки, віджали їх жіночі робочі місця тут зараз у студії. Чи не прилетить нам за це від профспілок? Ну, я думаю, що сьогодні ні, тому що я сподіваюся, що завдяки нашій роботі сьогодні жінки зможуть відпочити. А якщо вони відпочивати не хотіли, хтось з них, можливо, хотів продовжувати працювати у штатному режимі?
Ну, кохання в тому числі і любов до роботи мають бути взаємною. Це значить, що якщо жінки сьогодні хотіли би попрацювати, все-таки їм таку можливість ми мали би надати. Тому, якщо їх зараз немає з нами в студії, значить все добровільно. Головне, щоб це було на основі консенсусу. Якщо, наприклад, жінки Дніпро ТІВІ захочуть створити свою особисту профспілку телеканалу, чи мають вони таку можливість? Так, звичайно, вони можуть звернутися до мене, і я допоможу. Скажіть, будь ласка, чи встигли ви сьогодні вже когось привітати з 8 березня? Я скористаюся цим ефіром як можливістю привітати максимальну кількість жінок сьогодні. Пане Ігорю, прошу вас. Любі жінки, я бажаю, щоб в цей день вам дарували не тільки квіти, а щоб завдяки цьому дню, дню об'єднання жінок заради своїх прав, наблизився момент, коли ми досягнемо рівності в оплаті праці жінок і чоловіків, і для жінок праця стане творчістю і задоволенням, і можливістю реалізувати себе, а не чимось вимушеним. Я сподіваюся, що цей день настане якомога швидше, і я особисто постараюсь зробити все для цього. Дуже дякуємо вам. З нами був Ігор Токовенко, профспілковий лідер. Філіпе, так. Ти такий красивий поряд цими квітами. Скажи, чи збираєшся ти їх комусь дарувати сьогодні? Чи залишиш тут у студії? Ну, саме ці хай тут стоять вже. Ну, то красиво, інтер'єр. А от своїм любим жінкам я вже подарував сьогодні по букетику. І чи зменшився в тебе гаманець? Чи кишеня стала більш вільною від грошей? Після цього чудового свята. Скажімо так, трошки гаманець став менший. Трошки меншим він став ще потім, коли додалися до квітів подаруночки. Звичайно, куди ж без них. Ну і не скажу, що це прям супер, може, велика сума, але приємності своїм любим жінкам вже все-таки зробив. Зрозуміло. Цікава дуже історія від тебе, Філіпе. Пропоную поговорити на цю тему, на тему економіки 8 березня з фаховою людиною, з економічним експертом Віктором Жихом, який сьогодні завітав до нас. Пане Вікторе, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі про цю проблематику, про економіку 8 березня, тому що усі чоловіки знають, що після цього свята потрібно знову нарощувати свій фінансовий потенціал, а до нього потрібно готуватися. Ну, економіка 8 березня – це в нас такий відомий феномен, який має місце лише у країнах колишнього СРСР, бо в інших країнах його нема такого відчутного. І цей феномен в першу чергу стосується такого специфічного частини ринку, як торгівля квітами. Бо саме у цей день та напередодні цього дня ті, хто займаються торгівлею квітами і ті, хто вирощують квіти, ну вони трохи раніше, мають десь від 30 до 40% усього свого річного товарообігу за декілька днів. Тобто економіка тут дуже специфічна, бо люди можуть фактично цілий рік нічого не заробляти, а потім раз – і за три дня зробити свій річний дохід. І що цікаво, от де ми купуємо квіти? Ну, взагалі на квіткових ринках, так, у спеціалізованих магазинах, можливо. Ну, чи багато в нашому місті спеціалізованих магазинів по квітам, ви знаєте? Ну, я не буду казати прямо про спеціалізовані магазини, але я знаю декілька таких, знаєте, точок, де стоять мафи. Так звані, огорожені. І в мене складається думка, що вони, напевно, працюють офіційно. Я йду туди.
Так, зрозуміло. Тобто квітковий бізнес – це в нас такий специфічний бізнес, який в більшості сконцентрований саме у сфері малого та мікробізнесу, самозайнятих осіб. Корпорації, ну, я принаймні не чув, щоб якісь великі корпорації займалися квітами, і щоб в них цей товарообіг був такий якийсь собі дуже значний. Але останні роки ми бачимо, що в супермаркетах напередодні 8 березня теж є квіти, і є якісь спеціальні подарункові набори, до яких теж входять квіти, але це для них є таке фоном, воно не має такого величезного значення, як саме для тих людей, які спеціалізуються на цій сфері. І ще я хочу запитати. Скажіть, будь ласка, от ви приходите до таких квіткових магазинчиків, крамниць, ринків. Хто продає квіти вам? Жінки. О! Я дуже рідко зустрічав чоловіків, які займаються цією справою, до речі. О! Тобто це... Ще раз доказує той феномен цього економіки 8 березня, що не лише... Жінки жінкам дарують квіти, тобто жінки створюють той товарообіг, але фактично продають ці квіти, тобто фактично працюють у цей день, працюють напередодні, більше за все жінки. Тобто це з точки зору економіки, ми маємо свято жінок для жінок. Ну, це таке. От. Що я хочу ще увагу чому приділити? В нас з економічної точки зору на ринку, ну, десь вже можна сказати років 15-20, дуже багато квітів не лише місцевих, але й тих, які імпортуються з різних країн. І тут ми теж маємо таке ж цікаву ситуацію, що імпорт, він теж сконцентрований, звісно, якраз напередодні 8 березня. І тому тут виникає питання того, що квіти – це ж такий товар, який не можна довго тримати десь, скажімо, там на складі чи якось. Вони вимагають теж спеціального підходу для того, щоб транспортування. Тобто ця специфічна отрасль фактично бізнесу, вона формує такий підхід, таку торгівельну, таку цепочку торгівельну та виробничу, яка починається чи з вирощування квітів, чи з імпорту цих квітів, а потім вже йде таким, в першу чергу, через малий та мікробізнес вже широко до всього населення. Тому на що я хочу тут підкреслити? От у нас в країні існує, ну, теж таке досить сильне протистояння, це конкурентне протистояння між великим, малим та середнім бізнесом. І в першу чергу воно зараз стосується торгівлі у невеличких крамницях, у МАФах, на ринках теж. Бо, звісно, великий бізнесу це не дуже подобається. Їм не дуже подобається, коли люди замість того, щоб йти до супермаркетів, йдуть на ринки, йдуть до невеличкі крамнички. Я вам скажу, що під час першого локдауну, коли ринки були фактично закриті, і навіть продуктові ринки були закриті, коли були закриті більшість маленьких крамниць, а у той же час супермаркети торгували фактично без обмежень, товарообіг у супермаркетах зріс десь на 30%. І ціни зросли. Теж десь так, приблизно, на 30%. Тобто ситуація така, що великий бізнес не дуже хоче бачити малий. І ота ситуація, яку ми бачимо з фіскалізацією, які законами, які були прийняті 128-129 по обов'язковій фіскалізації ФОПів, ну, вони були відтерміновані, дякуючи активним діям самого малого та мікробізнесу, але все ж таки вони є. Вони теж були значною мірою продиктовані саме бажанням великого бізнесу витиснити малий бізнес та мікробізнес, зайняти ту нішу, у якій працюють оцей малий та мікробізнес. І все ж таки квіти залишається, можна сказати, монополією малого то мікробізнесу. Тому це
свято є дуже важливим із точки зору існування малого та мікробізнесу, бо фактично це і є і свято малого та мікробізнесу теж. Дуже дякуємо вам, пане Вікторе. Філіпе. Так. Є що додати? Ну, напевно, треба додати вітання. Пане Вікторе, можете привітати, будь ласка, від мене? Жінок? Можна. Звичайно. Ой, любі жінки, в першу чергу жінки, які в нас займаються економікою, працюють, бо в нас в країні, згідно з статистикою, десь 67-68% жінок лише працюють, але саме у малому та мікробізнесу відсоток жінок значно більший, ніж у великому бізнесу. Тому я хочу поздоровити усіх жінок, які в нас працюють в економіці. Я хочу побажати, щоб серед олігархів нашої країни з'явилася, ну, принаймні, хоча б одна жінка, бо там нема жодної. Жінки, багатійте, працюйте і багатійте. Без вас олігархат, олігарх не олігархат. Дякуємо дуже. Дорогі жінки, будь ласка, багатійте та ставайте олігархинями. А з нами був економічний експерт Віктор Жих. Ну і в продовження програми «Твій вечір», святкової програми «Твій вечір», так як ми вже поговорили з економічним експертом з питань, які торкаються цього свята, також ми хочемо представити і нашого економічного експерта, який розкаже вам і свою думку. Вітаю всіх! Ви дивитесь «Економічний дайджест», але про економіку сьогодні ані слова. В Міжнародний жіночий день ми говоримо лише про дівчат. Сьогодні познайомимо вас з неймовірними жінками, які своєю діяльністю зруйнували всі стереотипи та змінили світ. Почнемо з винахідниць Ен Цукамото. Її ім'я ви навряд чи чули, але, можливо, саме ця жінка врятує світ. Адже вона у 1991 році виокремила стовбурові клітини. Її праця допомогла зрозуміти, як працює кровоносна система у людей, хворих на рак. А це, можливо, допоможе винайти ліки від онкозахворювань. Боялась залишатись вдома сама. Медсестра Марі Ван Брітен-Браун розробила першу в світі систему домашньої безпеки. Це сталося у 1966 році в період розквіту злочинності в США. Сам пристрій був доволі складний. Камеру активував мотор, вона рухалась вгору і вниз вздовж дверей. А в спальні був монітор та тривожна кнопка. Однією з авторів компілятора для мови програмування була жінка – Грейс Коппер. У 50-х роках вчена очолила породові розробки в галузі комп'ютерного програмування ВМС США. Результатами її роботи стало пришвидшення процесу програмування і радикально змінений принцип роботи електронно-обчислювальних машин. А ще саме вона вигадала термін «дебагінг», який означає усунення помилок в роботі програми. Грейс продовжила працювати з комп'ютерами, доки у віці 79 років не пішла в відставку. На той момент вона була найстаршим офіцером ВМС. Подякувати за визначення номеру телефону і можливість очікувати на лінії можете доктора Ширлі Енн Джексон. Саме завдяки її дослідженням 70-х років виникла система автоматичного визначення номера абонента, що телефонує, та опція очікування виклику, коли абонент розмовляє з іншою людиною. Її відкриття в галузі телекомунікацій стало фундаментом для створення портативного факсу, оптичного волокна та елементів сонячних батарей. Ну а мобільними телефонами, навігаторами і Wi-Fi ми користуємося завдяки Хеді Ламар. Кінозірка 40-х років створила пристрій, що дозволяє керувати сигналом на відстані. Її концепція стрибкоподібної перебудови частоти знизила ризик перехоплення сигналу ворогом під час Другої світової війни. День народження Хеді Ламар 9 листопада тепер в США відзначають День винахідника. Кевлар у 1965 році винайшла хімік Стефані Кволек. Це легке волокно, з якого виготовляють кулепробивні жилети та інше захисне спорядження, яке постійно рятує життя. Матеріал у 5 разів міцніший за сталь, його використовують для виготовлення найрізноманітніших засобів та конструкцій – від рукавичок для прибирання до мобільних телефонів, літаків та підвісних мостів. Марія Кюрі – єдина і перша в історії жінка, двічі нагороджена Нобелівською премією – з фізики в 1908 році та з хімії в 1911.
Саме вона розказала світу, що відходи після виділення урану з уранової руди більш радіоактивні, ніж сам уран. З цих відходів були виділені радій і полоній. Відкриття Марії Кюрі привели до появи і розвитку нових галузей науки і техніки, а також медичної дисципліни, відомої як промінева терапія. А скільки блискавичних жінок було і є в політиці? Хто, ви думаєте, керував Англією найдовше в минулому столітті? Черчилль? Ні. Залізна леді Маргарет Тетчер. Наскільки видатних леді в мистецтві рахувати годі? Музика, кіно, театр, мода, живопис їм давно вже підкорились. Як і все інше, до чого вони брались. Про телебачення взагалі говорити не буду. Куди не подивись. Таланти. Словом, дівчата. Любимо, не дихаємось, шануємо. Навіть якщо ви не винайшли полоній або не керували Англією, для нас ви королеви. І не лише сьогодні. Зі святом. Шановні друзі, ми продовжуємо «Твій вечір», і в нас на зв'язку Тарас Загородній. Ще одна людина, яка має відношення до політики, а саме до політтехнологій. Пане Тарасе, вітаю вас. Сьогодні 8 березня. Пане Тарасе, чи встигли ви когось сьогодні вже привітати, поздоровитись з цим святом? Ну, звичайно, що поздоровив свою дружину, поздоровив сім'ю, всіх жінок жіночої стадії. І в даному випадку, тому що це є, залишається для українців святом. І в даному, і, звичайно, всіх вже поздоровив і вітаю всіх, хто нас дивиться. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, чи вистачає у нас в Україні, в українській політиці все ж таки жінок? Чи ще є куди зростати? Ну, на жаль, жінок у нас досить мало в політиці. Сподіваюся, що їх буде більше. Але одна жінка, і ми всі її знаємо, Юлія Тимошенко, активний гравець української політики, вже не останні роки, вже десь приблизно 20 років, тому може дати фору будь-якому чоловіку в українській політиці. Тому сподіваюся, що жінок буде більше, за моїми спостереженнями, що парламент, коли там знаходяться жінки, він працює більш продуктивно. Пане Тарасе, чи можете назвати ваш топ-3 список трьох жінок, які найбільше вплинули на світову історію в якості політиків? Я б назвав Маргарет Тетчер в першу чергу. Я б назвав Голду Меєр. Це колишній прем'єр-міністр Ізраїлю. Я б назвав, матір Терезу, як це не дивно. Вона, звичайно, не була політиком, але вона несла ті цінності, які люди запам'ятали. Ви знаєте, сьогодні про мати Терезу чуємо вже вдруге від другого фахівця, які мають відношення до політики. Пане Тарасе, ми ще раз просимо вас привітати тепер вже усіх жінок зі святом 8 березня, якщо вам не складно. Шановні жінки, вітаю вас цим святом. Бажаю вам міцного здоров'я, в першу чергу натхнення, щоб вас завжди любили, щоб не забували, щоб ви відчували підтримку у всіх своїх справах і щоб поряд з вами були люди, які могли завжди вас підтримати, коли вам важко. Дуже вам дякуємо. З нами був Тарас Загородній, політтехнолог. Дмитре,
Далі пропоную подивитися в нашому ефірі матеріали, які підготували мої колеги, режисери монтажу, які, на жаль, не зважились на такий крок посидіти тут у студії, але вони попрацювали все ж таки на славу і зробили такі пародійні матеріали на авторські проекти нашого телеканалу, які ведуть наші чарівні дівчата. Просто вже не можу дочекатися. Філіппа, давай дивитися. В ефірі. Не сьогодні. Помнить точные даты первых свиданий, складывать грязное белье в корзину, перестать смотреть футбол и начать смотреть романтические комедии, звонить теще на праздники и не шутить про ваш характер. Девочки, мы обязательно научимся, но точно не сегодня. Люблю монтировать авторский блог «Не сегодня». Но не сегодня Наталья Власова будет завтра, а сегодня у нас... Другое не сегодня. Жух! И это проект «Слуги и схемы». Сегодня мы будем расследовать деятельность СБУ. Сейчас я расскажу вам, сколько зарабатывает начальник службы и откуда у него иномарки и на кого записано его имущество. Мы посмотрим его декларации за последние несколько лет и узнаем все о его родственниках, друзьях и соседях. Сегодня мы достучимся до всех его бывших одноклассников и узнаем, как нынешний глава СБУ учился в школе, кого он дергал за косички и с кем дрался на переменах, сколько прогулов ему ставили в журнал. Мы съездим в вуз, где нынешний начальник СБУ получил высшее образование. А возможно, он его и не получал. Какой диплом у этого загадочного человека? Бакалаврат? Магистратура? Взятки преподавателям и зачеты автоматам? От нас не укроется ни одна деталь его характеристики. Это программа «Коммунальный контроль», и мы стоим на страже нашего города, чтобы везде было чисто, красиво и светло. Кажется, пропал свет. Нередки случаи, когда воруют лампочки. Но кто же это сделал? Я писал программу, значит, это явно не я. Давайте сами узнаем, кто в этом виноват. Пошли, пошли. Давай, идем, идем. Кажется, у нас есть один подозреваемый. Добрый вечер. Вы причастны к исчезновению света? Я случайно. Диван подвинул. Давайте посмотрим. Нет? А, нет. Я выиграл диван, то есть, понимаешь? Похоже, у них... случился одновременно. Я подумал, я случайно сделал. Что ж, ищем дальше. Что он ест и в каких ресторанах? Есть ли у него склонность к вредным привычкам? Пищевая аллергия? Просит ли он в ресторанах запаковать ему остатки еды в контейнеры? Это «Слуги и схемы», и мы начинаем. Да я пошутил, серьезно. Да откуда я знаю, да, где он учился? Я понятия не имею. Что вы делаете? Да я понятия не имею. Какой СБУ? Я вообще режиссер монтажа. Отпустите! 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 Станислав, стойте. Где вы были буквально 2 секунды назад? Вы причастны? Вы воруете лампочки? Нет. А вы пробовали включить просто свет? Может, поможешь? Идем посмотрим. Так, сюда. Кажется, мы нашли источник проблемы. Вот, свет появился. Станислав, давайте я вас поблагодарю. Служить не проб. Это была программа «Коммунальный контроль». Мы стоим на службе города и света.
Один мой друг как-то в шутку сказал своей девушке: «Молчи, женщина, твой день 8 марта». Сегодня для него настал день расплаты. Теперь он сможет пошутить хоть как-то, но точно не сегодня. Сегодня мои коллеги-парни совершили настоящий подвиг и вышли в эфир вместо коллег-девушек. Хорошо, что завтра уже будет не сегодня. А пока сегодня еще сегодня. С праздником, дорогие девушки! Не сегодня. Ми продовжуємо, шановні глядачі, і наступного гостя я запросив особисто, тому що з ним, я думаю, ми зможемо поспілкуватися на тему, наскільки психологічно важко може бути чоловікам у цей день. У нашій студії Дмитро Кочежев, психолог. Вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю. 8 березня – свято стресове, дуже стресове для чоловіків. Напевно, і для жінок також, однак мені здається, що для чоловіків трохи більше. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою? Не знаю. Скільки людей, стільки мнений, стільки відношень, стільки затрат. Я можу говорити тільки про себе. Пане Дмитре, після свят, чи багато з'являється у вас клієнтів-чоловіків? Після ось таких свят, коли чоловіки вітають жінок? Ні, звісно. Праздники никак не влияют на клиентов. Ну, у меня нет клиентов, в принципе, но я не называю их клиентами. Да, собеседников, скажем так. Ну, никакой закономерности нет, это я могу сказать точно. Ну, а праздники, праздник, почему стресс? Это миф, наверное. Смотря как относиться к событию. Я, например, вот сегодня я бабочка-капустница. Я летаю с цветка на цветок и собираю пыльцу. А мои любимые женщины занимаются тем, что слушают шум крыльев бабочки. Наступает весна, и любимая в этот день нота в музыке – это пауза. Скажите, пожалуйста, какой может быть стресс завтра? Це щось неймовірне. Я щойно просто отримав задоволення. Пане Дмитре, дякуємо вам за цей пасаж. До речі, ви знаєте, ви сьогодні чудово виглядаєте, і саме так я взагалі собі завжди уявляв серйозних психологів, психотерапевтів, яких ми бачили усі у голівудських фільмах, коли були маленькими. Ось на вас подивишся, і зразу перша думка, що ви дійсно маєте відношення до своєї професії. Ну, на самом деле, я... Работаю не это не спецодежда моя, да. В таком виде я ухаживаю за деревьями, хожу в свой любимый сад, я кушаю в таком виде. Ну и опять же, именно в этот день, 8 марта, да, он особенный. Он особенный. Я не хочу поздравлять женщин. Мы сейчас говорим обо мне в этот прекрасный день. Но я хотел бы пожелать, для того, чтобы было понятно, почему я здесь, какая цель моего визита сегодня в вечерний эфир. Я хочу пожелать вам, дорогие женщины, счастья, именно женского счастья. Вы сами знаете, что это такое. Тихого, нежного, женского счастья. Пане Дмитро, дуже дякуємо вам. Втім, залишаються в мене ще питання. Так. Чи можете ви як професіонал, як фахівець дати декілька порад, яким чином людині покращити свій психологічний стан?
І прив'яжемо це все ж таки до 8 березня, тому що сьогодні саме 8 березня. Так, це наш чоловіків сьогодні дуже-дуже цікавить. Я можу сказати вам, будущим руководителем, ви журналісти, ну, коли ви будете руководити колективами, зараз у вас є... Пане Дмитро, я хочу, щоб це зафіксували, друзі, будь ласка. Це зафіксували, що ми майбутні керівники? Ну, щоб це не було від нас потім, не відходило. Дякую. Если касается конкретного совета, я абсолютно спокойно и с удовольствием вам его дам. Возьмите, пожалуйста, на своем рабочем месте, в тумбочке стола, запишите дни рождения, имя, отчество и мобильные телефоны жен и тещ своих сотрудников, своих коллег. И каждый день, приходя на работу, открывайте тумбочку, смотрите, у кого сегодня день рождения. Звоните и поздравляйте тещу, жену, дочку своего сотрудника. Я уверяю, вы будете платить ему меньше, но он никогда не уйдет от вас, как от руководителя. Если вы будете, если он будет вами недоволен, а нормальным руководителем никогда подчиненный доволен не может быть, он придет домой и скажет, мне там предлагают в два раза большую зарплату, и два раза меньшую работу. Теща и жена скажут, ты что, хочешь уйти от своего руководителя Дмитрия? Вот и все. Це дуже-дуже-дуже гарна порада. Велике задоволення особисто я отримав від спілкування сьогодні з вами. Філіппе, що можеш сказати про нашого сьогоднішнього гостя? Я тепер знаю схему, як можна економити на людях трошки. Але при цьому робити їх задоволеними. Філіппе, я думав, ти скажеш, що ти задоволений тим, що тепер можеш вітати усіх родичів, своїх підлеглих та друзів. А ти кажеш, зекономити на людях. Ну, насправді свято, так? Філіппе, це свято, дуже дякуємо тобі. Пане Дмитре. І ці всі думки, насправді, це неправда. Я не такий. Не думаю. Як вважаєте, правду каже Філіп чи ні? Якщо він так вважає, то це правда. В будь-якому випадку, це його правда. Пане Дмитре, ще одне питання. Коли, на вашу думку, треба звертатися пересічному громадянину, наприклад, пересічному дніпрянину, до психологів? Чи взагалі потрібно це робити? Тоді, коли він не знаходить взаємопонімання зі своїми главными в жизни женщинами. Я слышал, коллег, вы задаете вопросы. Главная женщина в истории, в новейшей истории, старой. Можно их перечислять, можно не перечислять. Сколько людей, столько историй. Для меня, я говорю, и думаю, это правильно. А главные женщины на сегодняшний момент это моя мама, это моя супруга, это моя внучка. Если что-то будет происходить, что они не будут вам самой главной мотивацией быть настоящим мужчиной, добиваться того, чего вы будете ради них, тогда вам нужен будет, наверное, моя помощь. Обращайте, пожалуйста, на это внимание. Какие цветы я сегодня дарил своим женщинам? Никаких. У нас табу на цветы 8 марта. Почему? Потому что этот день хоть как-то должен отличаться от всех остальных 364 дней в году, когда я имею право, желание и с удовольствием это делаю. Пане Дмитре, ви просто фантастична людина. Не сприймати це як... Як буде лєсть на українській? Залицяння. Залицяння? Пане Дмитре. Будь ласка, приємно. Пане Дмитре, ще раз хочу сказати, що ви просто фантастична людина. Дуже цікаво було з вами спілкуватися, не приймати це як лестощі. Дуже сподобалося нам з Філіппом. Правда, Філіпп? Звичайно. Філіпп погоджується. Дуже дякуємо вам, що завітали до нас. Дякую вам. We'll be right back.
Ну і в продовження нашого святкового ефіру далі на нас чекає рубрика від Романа Урагана. Ти знаєш, Філіппа, Роман Ураган, на мою думку, просто фантастичний. Він справжня місцева зірка. Ба більше, зірка вже майже міжнародного масштабу, загальнодержавного, принаймні українського, адже його цитують справжні міністри. Дмитро, нагадай, які саме міністри цитують нашого Романа Урагана? Нещодавно Романа Урагана подивився Володимир Володимирович Омелян. Вау. Як тобі таке? А ураган? Ураганить прям вже на такий рівень. Тепер рідень. Можна запропонувати пану міністру зробити спільний проєкт «Ураган плюс Омелян». Тож, Дмитре, давай разом із нашими глядачами подивимося свіжий випуск від Романа Урагана. Всім привіт! Я Роман Ураган. І це святковий випуск прогнозу погоди. Вона завтра буде непередбачувана. Все залежить від того, як ви сьогодні відсвяткуєте. Попри те, що деякі активісти намагаються скасувати святкування 8 березня в нашій країні і вважають його пережитком минулого, це свято непотоплюване. Аргументи про те, що жінок треба цінувати і носити на руках не раз на рік, а щодня, не працюють. Адже нам ніхто не заважає цього робити. Просто раз на рік треба нагадувати про це. Отже, зі святом вас, дівчата! Тим не менш, згідно з опитуванням в Україні, поступово зменшується кількість тих, хто вважає 8 березня святом та святкує його. Але хочу зауважити, так вважають в більшості чоловіки. Слухайте, а якщо відмінити футбол, баньку та рибалку, як вам таке, хлопці? Не подобається? От і мовчіть краще! Є в мене і результати соцопитування стосовно того, де в Україні спостерігається найбільший ажіотаж з приводу підготовки до свята та придбання подарунків. От і вгадайте, яка область в Україні лідирує? Наша Дніпропетровська. Пишаюся нами, чоловіки, і радий за вас, наші дівчата. Сьогодні в нас державний вихідний, але в Національному банку попередили, що це не вплине на систему електронних платежів. Відправляйте, все буде вчасно і там, де треба. Вони нам якоби натякають, якщо ви до цього часу не встигли придбати подарунок, не засмучуйтеся, відправляйте його одразу на карточку і не треба бігати по магазинам. Нехай ваші жінки потім самі бігають та вибирають на свій смак. До речі, привіт вам від Агентства з питань запобігання корупції. Дівчата, якщо коханий подарував вам подарунок, ціна якого вища, ніж 10 тисяч гривень, не забудьте задекларувати його. Ну або принаймні поменше хизуйтеся тим подарунком перед подругами та в соціальних мережах. А краще і те, і те. На сьогодні це все. Вітаю ще раз зі святом всіх причетних. А хто не причетний, хапайте бокали з ігристим та починайте. Побачимось завтра. Якщо знаєте, голова не болітиме. Сьомаю всіх, дівчата. Ваш Роман Ураган. Що ж, друзі, а наразі я хочу представити вам нашого гостя. Втім, це незвичайний гость. Справа в тому, що він не прийде сюди до студії. Ми записали його інтерв'ю трохи раніше. І це стендап-комік Артур Петров. Прошу вітати. –
Вітаю. Одразу хочу подякувати своїх колег з вечірнього прайму, що покликали мене вести ще їх програму. Мені своєї не вистачило, велика честь. Ну, словом, зараз в нас на зв'язку Артур Петров, це стендап-комік. Я пропоную одразу подивитись визитівку. Слушайте, ребятки, у меня, в общем, собака заболела. Опять. Ну как собака? Мопс — это собака вообще? Это кто? Нам его посоветовали купить. Мы говорим, у нас есть дети. Они говорят, мопс — лучший выбор. Самый лучший. Веселая, позитивная, всегда счастливая. По итогу, ему сейчас 5 лет, и у него каждый год появляется новое заболевание. У него больные ноги, больные глаза, больные почки. У него аллергия и диабет. Мне кажется, моя собака в мире собак — Стивен Хокинг. Но тупой. Потому что мы последний раз были в ветеринарке, так как он запутался в пледе и потерял сознание. Это максимально тупая собака. И нам его продавали, потому что у него есть классные качества, да, он радостный, он классный, но у него диабет. И когда он радуется, у него поднимается сахар, и он падает в обморок. У нас дома нельзя радоваться. У нас всегда играет лаунж дома. Дети говорят, папа, включи мультик. Я говорю, это слишком весело. Это... Кури кальян, чилимся, это... Просто. Недавно малый подходит, говорит, можно я поиграю с мопсом? И теща с соседней комнаты кричит, нельзя, ты его поломаешь. И я вижу, ну, что вся семья мучается, потому что ему каждый день колят инсулин, он ест специальные немецкие консервы, которые стоят больше, чем я. Я должен был, как мужчина в семье, предложить, я сказал... Мы мучаемся, он мучается. Давайте усыпим собаку. Но жена начала плакать, дети начали кричать, и мы не сделали этого. Но как-то я отдавал за него в ветеринарке 4000 гривен и подумал, жалко, что здесь сейчас нет моей бабушки из села. Ну, потому что она бы за такие бабки порешала его быстро. Вітаю тебе, Артур. Хочу одразу привітати з тим, що 8 березня вже фактично позаду. Вечір. Розповідай, як минув цей день в твоїй родині, що дарував, які сюрпризи приготував своїй родині. Привіт, привіт всім. Слушай, ну, на самом деле, утром поздравил, вот, сейчас съездил, выступил на 2 концерта дневных, вот, еще впереди 2 вечерних, поздравил, честно, я недорогие цветы покупаю, ну, потому что я считаю так, мои не любят дорогие цветы, ну, розы там и так далее, я не жлоб, просто они любят полевые цветы, наверное, так. Вот, ну и вкусненько вот так вот своих девочек поздравил. У меня их в семье 3: жена, дочь и теща. Живу с тещей. Вот. Для того, щоб було. Ну, ще, я так розумію, є в тебе теща, є сестра дружини, тобто є багато друзів. Як, ну, тобто це багато, напевно, такий батальйон жінок в тебе, яких треба було привітати. З всіх встиг поздоровити. Більшість успів поздравити по телефону. Позвонив в Дніпро. Вот, это хорошо, что большая часть моего женского батальона в Днепре. Мама, бабушка там все. Пожелал им вот, счастья, любви, женского счастья. И дома, да, дома с самого утра поздравил.
круто. А ми ще от всіх наших гостей сьогодні питаємо про, можливо, невдалі подарунки, які, можливо, колись трапляли саме для жінок. Можливо, ну, коли ти вирішив скреативити, так, але щось пішло не так, і це було не дуже, ну, скажімо, вдало. Були якісь такі історії в тебе? Слушай, была одна история, но на самом деле меня мама подставила. Мне было лет, наверное, 13-14, и мама говорит, поедь в село, поздравишь бабушку с 8 марта, дает мне подарок и дает веревку. И я так, ну, малой был, я не обратил внимания, типа, говорю, а что это за подарок? Она говорит, да она сама просила бельевую веревку, говорит, ну, белье не на что вешать. И я приезжаю, дарю ей эту веревку, а бабушка просто так отреагировала, ну, то есть, чтоб я повесилась или что? Я, это не я. Говорю, да, да, внучок, спасибо, спасибо. Ну, це, напевно, запам'яталось на все життя. І ще такий момент, я знаю, що ти в минулому журналіст, так? Ти працював, ну, я так розумію, на різних каналах, ти був сценаристом СТБ. І я до чого, що ми тут на каналі влаштували такий сюрприз нашим жінкам, ми підмінили їх в ефірах. Можливо, в компаніях, де ти працював, я так розумію, там теж було дуже багато жінок, ви теж влаштовували якісь такі сюрпризи, про які можна розказати? Було щось таке, може, дуже оригінальне, про що можеш згадати? Да не знаю. Я, в принципі, у нас завжди була ця проблема. У мене взагалі, в принципі, була завжди проблема в колективі на 8 марта, тому що, я не знаю, у мене учился на факультете журналистики, где у нас было 2 мальчика, 29 девочек. Вот. Потом работал на телевидении, а ты знаешь, что на телевидении в основном работают девчонки, особенно там ведущими, редакторами, сценаристами, журналистами. Вот. И всегда, ну, запомнился 8 марта, вот одно из... Когда мы девочкам хотели подарить сладкое, ну, сладкий стол накрыть какой-то крутой, они узнали об этом и просто сразу сказали, ребята, давайте никакого сладкого, давайте вот как мы вас поздравляли, пиво и пицца, ну, нам подходит, нам больше понравилось. Ну, тобто, історії вистачає. Ще хотів спитати тебе, я знаю, що ми бачили тебе в Good Night Show, так, ми бачили тебе в шоу на ICTV. Можеш нам, можливо, так трохи розказати, над чим працюєш зараз? Ну, такі творчі моменти. Зараз пишу два ситкома, вот, комедію. І, на самом деле, дуже багато виступаю. Зараз в Києві жанр стендапа прям, ну, набрав обороти. Кожен день виступлення почти. Вот, ну, сьогодні, наприклад, 4 рази буду виступати. Были дневные концерты, и вот. Также на 14 февраля, кстати, тоже было 4 выступления, причем 3 концерта просто в одном зале сделали. Сначала один, потом еще один дополнительный, еще один дополнительный. А от, до речі, жінки от в комедії, от в стендап-комедії, так, це, в принципі, їх меншість, я так розумію, чи ситуація поступово змінюється, от твої такі враження, або чому так, наприклад? 100%, что она меняется, и в будущем она изменится вообще просто кардинально, потому что даже если посмотреть женский стендап в Ютубе, девчонок немного, но они очень популярны, и эти ролики набирают прям супер-бубер много просмотров. Вот. Есть сериал сейчас очень такой популярный, невероятный миссис Мейзел, вот, о женщине, которая там в Америке в 50-х годах начала заниматься стендапом и стала стендап-комиком очень известным. Вот. На открытых микрофонах сейчас очень много девчонок приходят, и поэтому, мне кажется, в ближайшее время ситуация просто кардинально изменится, и девчонок, которые шутят, станет, я не знаю, в 5 раз больше. Артур, розкажи, будь ласка, коли приїдеш з концертом у Дніпро, коли тебе чекати? Очень хочу приехать в конце апреля. Вот, так что подписывайтесь на мої соцсети.
там сделаю объявление, буду с концертом где-то, ну, скорее всего, в небольшом заведении, какой-то барчик или ресторанчик. Вот, потому что в Днепре выступал только один раз. У вас там есть классная организация, стендап Днепр шоу. Вот, у них выступал очень-очень круто. Ходите на стендап в Днепре, кстати, на ребят. І розкажи, будь ласка, стосовно жартів про родину, дружин, тещ і тому подібне. Не ображаються жінки 8 березня, особливо на такі жарти, які, ну, можуть показатись комусь сексистськими, можливо? Ні, на самом деле не обижаются. Вот, я очень долго не мог пригласить на свои выступления жену, потому что думал, ну, блин, ну, то, что я рассказываю, она по-любому обидится. Но у меня был сольник год назад, я ее первый раз пригласил, она отсидела, отсмеялась, все абсолютно нормально воспринимает. Женщины тоже смеются, потому что, ну, я не считаю, что у меня шутки оскорбительные для женщин, вот. В основном они узнают себя и с этого смеются. Вот. Ну, я часто начинаю свое выступление, значит, говорю, что я сейчас очень много импровизирую залом, хочу научиться, чтобы, если мне кто-то что-то обидное из зала выкрикнул, я ему мог быстро, обидно, смешно ответить. Вот. И сейчас тренируюсь на жене. Ну, она у меня классная, я ей сказал: «Зайчик, мне нужно для работы, просто ты не обижайся». Она говорит: «Мне вообще не вопрос, ты не обижайся, если я на какие-то твои фразы буду смешно, обидно отвечать». Она официально дала добро, и, в общем, мы сейчас третий день в ссоре, потому что она отвечает обиднее. У женщин это лучше получается. Ну, вот как-то так. Про тещу тоже все заходит. Ходят, хотя это такой моветон, сейчас шутить про тещу, это больше туда, там, дизель-шоу, там, квартал, но народ любит такие простые шутки. Ну, це насправді круто. І от наостанок я попрошу, я розумію, що ти вже відстрілявся, привітав весь жіночий батальйон і в Дніпрі, і в Києві, але все ж таки попрошу наостанок привітати дніпрянок з 8 березня і побажати їм щось від себе. Так, желаю всегда быть молодыми, красивыми, цветущими, женственными и здоровыми, самое главное в наше время. Вот, в Днепре, смотрите, самые красивые девушки, я знаю, как человек, у которого жена из Днепра, теща из Днепра, мама из Днепра и бабушка из Днепра. Патриотизм такой местный. Вот, с праздником вас! Дякую, Артур. Дякую тобі велике, що приділив нам час. Я передаю слово у студію вечірнього прайму, ну а я йду спати. Пока! For seven, 'cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Друзі, ми продовжуємо вечірній випуск програми «Твій вечір». Ви знаєте, є в нас одна креативна продюсерка, вона жінка. Наша Жанна Дарк, наша лідерка, і вона хотіла, аби ми з Філіпом сьогодні цей випуск провели не так, як завжди. Щоб він був легким, жартівливим. Втім, у нас є наступний гід, це Павло Хазан, він депутат Дніпропетровської обласної ради. І, пане Павле, вітаю, звісно, вас. Однак, доброго дня. Не знаю, з чого почати, я не знаю, про що жартувати. Скажіть, будь ласка, як там з юмором у
облраді? Ну, по-перше, дуже серйозний день. Я теж не знаю, про що жартувати в такий серйозний день. Це день боротьби за рівні права жінок. Тому насправді не до жартів. Це дуже важливий день, абсолютно не свято. І треба дуже серйозно замислитись взагалі, наскільки жінки мають рівні права. Давайте поговоримо саме про це. Пане Павло, ви дуже серйозно завжди підходите до справи. Що ви маєте на увазі? Наскільки 8 березня взагалі стало важливим для всесвітньої культури? Тому що наразі, мені здається, все ж таки ми, більшість чоловіків, сприймають цей день як просто таке легке свято, свято весни, свято жінок, коли можна зателефонувати своїм бабусям, матерям, поздоровити своїх жінок, ну і тощо, як ви розумієте, так далі. Втім, яке значення 8 березня має насправді? На початку минулого століття, це був, здається, 1909 рік, якраз і було започаткований цей день. Це тоді, коли жінки починали боротися за свої права. І, власне, в минулому сторіччі жінки таки змогли добитися того, щоб отримати рівні права у голосуванні. І з цього, власне, все почалося. І потім уже, коли 77-го року Організація Об'єднаних Націй встановила цей день як жіночий день, чи день боротьби жінок за свої права, ну, він називається International Women's Day, тоді вже були різні інтерпретації. Звичайно, що була інтерпретація за часів радянської окупації в Україні, це інтерпретація, яка був такий собі баланс. Ну, одне Клара Цеткін, Роза Люксембург, все, да. Це історія. Ні, я маю на увазі, що за тих часів був баланс, було типу чоловіче свято і типу жіноче свято. І як ви, власне, кажете, легковажне, прекрасне свято весни, свято для жінок, і інше свято було мужності, чоловіків, і таке інше. Але насправді зараз абсолютно інша ситуація. По-перше, жінки беруть участь, рівно як і чоловіки, у всіх суспільних процесах. Я згадую жінок, які брали участь у бойових діях разом зі мною. І вони були на рівні з чоловіками. І коли ми говоримо про те, що чоловіча мужність і жіноча ніжність, іноді слід згадати про тих жінок, які брали участь у війні і продовжують брати участь у війні, і тих, хто загинув протягом цієї російсько-української війни. Тому насправді на сьогодні це з одного боку, звичайно, що це радісно, тому що весна, тому що є певні традиції, і ті, хто хочуть бути поздоровлені, хто чекають привітання, звичайно, їх треба привітати. Але, звичайно, перш за все, це день про те, що жінки і чоловіки разом беруть участь однаково у всіх суспільних процесах. Є, до речі, в Ізраїлі такий жарт. А може, це і не жарт, це така історія. Коли молодий чоловік спілкується з дівчиною, чоловік спілкується з жінкою, молоді люди, і в Ізраїлі не прийнято пишатися тим, що ти брав участь у військовій службі, що ти був на військовій службі, тому що там всі служать у війську, в армії оборони Ізраїля. Тому що у дівчини військовий досвід може бути набагато більший, ніж у хлопця. От це з одного боку такий собі жарт, а з іншого боку це реальність. Так само в Україні вже у багатьох жінок бойовий досвід набагато більше, ніж у чоловіків. Тому, перш за все, це, звичайно, свято про те, що і день про те, що жінки виборювали своє право на рівні з чоловіками. І на сьогоднішній день, звичайно, ми маємо пишатися жінками не тому, що вони жінки, а тому, що це ті фахівці в різних галузях, в науці, в політиці, у військовій сфері, в освіті. Це такі ж рівні з чоловіками учасники цього всього процесу. І насправді це показує, що рівень демократії
взагалі в суспільстві, ну і, зокрема, звичайно, в Україні, він доволі високий. Ви сьогодні, пане Павло, казали про ізраїльську армію, трохи сказали про армію України. Якою ви бачите армію України за участю жінок вже у найближчий час? В українській армії на сьогоднішній день всі спеціальності, тобто ну, практично всі посади, є буквально там кілька посад, на які не беруть жінок. Але фактично всі посади, на які беруть жінок. І, звичайно, що ми бачимо таку армію, є взірці, це є прекрасні взірці взагалі армії, того, як має розвиватися армія. Це Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Ізраїль. Звичайно, там, де, можливо, не в абсолютно рівна чисельність жінок і чоловіків, але приблизно. І немає, насправді, немає ніякого значення. І тому в нашій армії ми бачимо, я бачу так, що жінки, вони, більше жінок будуть старшими офіцерами і вищими офіцерами, і генералами, і будуть управляти, командувати серйозними процесами. Зрозуміло. Ми сьогодні багато говоримо про рівні права чоловіків та жінок, розбираємося з цією проблематикою 8 березня. Щодо облради, ви є депутатом обласної ради. У відсотковому співвідношенні наразі скільки депутаток та депутатів у нас на Дніпропетровщині? Я не знаю точно, не можу сказати точно відсоток, але в цьому скликанні збільшилась чисельність жінок і взагалі чисельність збільшується жінок у політиці. І це дуже добре. Скажіть, на вашу думку, чи важливо робити таким чином, як наразі роблять за кордоном, коли просто є квота, що, наприклад, там 50% повинно бути в парламенті жінок, 50 чоловіків в облраді, в армії, у школі так далі. Чи все ж таки це процес, який треба робити якось інакше? Знаєте, це дискусійне питання. Я ще пам'ятаю ті часи, коли я був представником України в Європейській зеленій партії, і там на той момент вже в політиці, це був 2010 рік, трошки раніше, вже на той момент були абсолютно чіткі так звані гендерні квоти. Тобто там був, як правило, співголови, партійні співголови, і були певні квоти і жінок, і чоловіків в органи державної влади, в Європейському парламенті і таке інше. З одного боку, це стимулює те, щоб були жінки, тобто там навіть в деяких громадських організаціях є такі правила, щоб жінок було не менше. Тобто жінок може бути більше, але має бути не менше. Але питання дискусійне, і це дискусійне питання є свої і плюси, є свої мінуси, тому що деякі жінки кажуть, що це дискримінаційне таке положення, яке говорить про те, що мають бути гендерні квоти, тому що воно відносно їх, дискримінує їх за правами. Але, в принципі, оскільки відповідно до нашого законодавства такі квоти вже з'являються, в цьому є певна логіка. Зрозуміло. Філіпе, ти мовчиш впродовж усієї нашої бесіди з паном Павлом Хазаном, депутатом обласної ради. Скажи, будь ласка, хоча б щось. Я, знаєш, що скажу, Дмитре? Так. Що ми за ось цю вже, ну, не коротку розмову, так і не привітали наших жінок. Пане Павле, мені здається, це вже призив від Філіпа. Я хочу привітати всіх, хто відзначає це свято. Я хочу привітати, звичайно. І перш за все привітати жінок не через те, що вони жінки, а тому, що вони роблять дуже серйозний внесок в розвиток нашого суспільства. Це і ті жінки, які зараз знаходяться на передовій, на війні, які зараз захищають кордони нашої держави на рівні з чоловіками. Це жінки, які займаються науковими дослідженнями, які виховують, навчають дітей, які читають лекції, які займаються наукою, які займаються політикою. Тому, звичайно, що я всіх, хто відзначає це свято, щиро вітаю і бажаю здоров'я, наснаги і того, щоб демократія процвітала і розвивалась в Україні. Дуже вам дякуємо, пане Павло. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Дуже дякую.
Ну що ж, друзі, святкова програма «Твій вечір» добігає свого логічного кінця. Філіпе, дуже радий був провести цей час разом з тобою. Було дуже приємно. Сьогодні багато гостей, багато цікавих тем. І сподіваюся, що колись нам вдасться це повторити. Навзаєм, Дмитре, це хоч і не зовсім звичайна атмосфера для мене як режисера монтажу, але це було дуже класно попрацювати тут разом із вами і провести цей святковий вечір у цій прекрасній атмосфері. Вже незабаром у цій студії ви знову побачите наших шановних колег, жінок, які повернуться та продовжать робити свою справу, яку вони роблять якнайкраще. Зі святом, любі наші! До побачення! We'll be right back.